Аго, привіт-привіт, з вами Жека, я українець. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України і наближати нашу з вами перемогу. А ми повертаємось до Assassin's Creed Вальгалла. Всім приємного перегляду, героям слава. Йдемо далі по сюжету. Жарок, привіт, Волео навзаєм, дякую. Потрібно завершувати? Чого це? Ну, хотілося б сьогодні, але як вийде. Ми ще ж не були, знаєш де? Ми ще ні разу не були отам, там де боги. Я не знаю, чи то обов'язково, бо я щось не дуже туди хочу. Мене та територія задушила. Ну, чесно, задушила. Я ще там не був. Обов'язково то? А, ну, бач, тоді сьогодні навряд чи. Навряд чи ми сьогодні закінчимо, якщо то обов'язкова локація. Да, тоді в кращому випадку завтра. Бо якщо то реально обов'язково, то ну як я закінчу сьогодні? Тут ще декілька територій попереду. Так що... Ну, нічого. Нічого. До речі, оновився переклад на Міраж. Там вже більш краща версія перекладу українського буде в нас. Так що це супер. Вчора класна новина така з'явилася. Про кодек AV1. Вчора була презентація NVIDIA. І OBS, AV, оце, коротше, OBS, NVIDIA і щось ще, коротше, співпрацюють разом. А, і Twitch, да. Співпрацюють разом над тим, щоб запустити AV1 на Twitch, наскільки я розумію. А це означає підвищення якості трансляцій. І це означає, що ми будемо збирати на нову відеокарту, скоріш за все. Тому що, ну, я без вашої допомоги її не придбаю ніяк. Доведеться ту стару продавати, купувати ту, яка може кодувати AV1. Ну, це або Intel якийсь, да? Умовно A750, або якась умовно, не знаю, 4000-ї серії якась відеокарта недорога. Ну, 4050 ще поки не вийшли. Ну, не знаю. Можливо, 4060. Звичайно. Сама проста, сама дешева версія. Ну, не знаю. Коротше, якось так. Це дуже круто. Чому? Тому що, по-перше, може з'явитися 2К, 4К на Твічі. А по-друге, трансляції такі, як, наприклад, зараз у нас, да? А при тому ж бітрейті це буде в рази якісніша картинка. Ну, навіть якщо просто використовувати AV1, да? При тій самій картинці і бітрейті. Так, коротше, нам тут треба... Що? А, туди в будівлю треба, ага, понял. Зараз я трошки, як то кажуть, згадаю, як гепати. Ми з вами більш-менш швидше будемо проходити це все.
Where are you, Kuna? He isn't here. Someone else may have seen him. Bridget is here. Polish my ears in hopes that a word of clarity will slip through them. Eivor, finally tiri de chwaled. Bridget, it is good to see you. Eivor, but has become of Tevder. Did you faint your scarf? Thank you. I've found Tefter alive and safe. I need to speak to Kun. Bridget! I found an abandoned bird nest in the rafters. I'm going to take it home to Mother. If you gaddle it, then the babans will do it all a lay a gut. It's you again. The Samhain Butcher. The Samhain Butcher. Never mind. Gwynedd, I'm looking for Kunan. Have you seen him? He's busy with the festival and shooed me away to Bridget. Would you like to see some magic I've been practicing? Can you show me to Kunan if I say yes? Just one trick, and then I can show you around. Okay. So reach into this pouch. Та, і ще хороша новина. Я вже акумулював 28 тисяч на Збройні сили, які ми там збирали, да? Вже придбано пристрій один. Потім пізніше, коли буде фотозвіт, я все вам в Дискорді покажу. Come on, let's go find him. There are the church ladies. They don't like the festival, but Mama says they come anyway to cluck cluck like hens. Привіт, Хроліс. See another trick. I can pull an acorn from your ear. Піксар, привіт. А що ти мені пропонуєш? Російською грати чи? It's Eivor. А які варіанти? А ну розкажи мені. Не все, але частково розумію. Далі що? That woman wearing a striped mask. Мене так дивують такі питання. The festival ladies in charge. Ну, типу, а що мені робити далі? Типу, не грати чи що? Чи грати тільки там, де українська локалізація є? Так ігор дуже мало з українською локалізацією. Так, їдемо далі. Цікаво було. Яс. Піоне, привіт. Хроліс, привіт. Раночку. Так, чекайте, куди далі? Я не душу, просто це доволі дивні питання. І для мене вони на кшталт провокативних, розумієш? Таке враження, ніби ти зайшов. Ну, ти розумієш, душиш. Це ти мене душиш. Давай розпочнемо з цього. І в мене така реакція, тому що якщо ти давно дивишся мій канал, то ти знаєш мою позицію. І тому такі питання розглядаються як провокація, розумієш? Ну, якщо тобі не подобається, як я граю англійською ігри, є мільйон каналів, розумієш? Де грають російською. Якщо тобі подобається. Це не дуже коректне питання на моєму каналі. Я отак би сказав. Тому вибач, якщо я тебе задушив. Вибач. Я дивлюся нещодавно, і це було просто запитання. Ну, вибач, якщо я агресивно, може, тобі здалося, що я агресивно відповів, але мене такі питання, чесно, як людину, яка
топить за український контент останні, мабуть, 1,5 року, може трошки більше, це мене просто піздець як бісить, розумієш? Тому не задавай таких питань більше нікому із стрімерів. Тому що більше за всього ти отримаєш таку ж саму відповідь, як від мене, розумієш? Трошки на підвищених тонах, і дай Бог, щоб тебе не забанили за таке питання, розумієш? Тому що, якщо я граю так, значить це для мене принципово, і глядачам це нормально, розумієш? Ось, є стрімери, я ж колись пояснював, категорії стрімерів, які зараз дуже агресивно відносяться до людей, які їм кажуть за російські субтитри в іграх, банять їх. Ти розумієш, да, про що я кажу? То я навпаки, я граю зараз в ігри будь-якою мовою, окрім російської. Розумієш? Якщо є англійська, граємо англійською. Є українська фанатська, я знаходжу її, встановлюю, граємо українською. Якби отак, розумієш? Якби мені було все одно на це, то тебе в чаті зараз бачу би як мінімум половину глядачів, які би писали російською, розумієш? І ти би не міг би розрізнити, українець це чи росіянець. Бо стрімеру було би похуй, розумієш? Здебільшого, мабуть, половина стрімерів отак себе ведуть. І це дуже херово. Це ніяк не розвиває український контент, це по-перше. І ходити кричати, що я український стрімер, при тому граючи російською, дозволяючи, толеруючи в чаті російську, це як мінімум довбойоби. Я отак розділяю стрімерів. Може це різко прозвучить, але воно по факту так і є. Тому не сприймай мою реакцію якось так, що я на тебе накинувся там. Просто я не люблю такі питання. Я їх ненавиджу. Stretch your wings, Sunan. Kunan? Oh, for you, love? I could be. Мене ніде не банили на прості питання, розуміють англійську, вони спокійно відповідали, так ні. Ні, так я кажу тобі не за таке питання, як у мене. А я кажу, якщо ти зайдеш на канал, де стрімер говорить українською, грає російською, і в чаті сидять російською пишуть. Якщо їм ти скажеш, чому ти граєш російськими сабами, тебе, скоріш за все, забанять. Я оце мав на увазі. А реакція моя така, тому що вона така, розумієш? Ось, тому, я дуже до цього, ставлюсь дуже, як тобі сказати, різко. Тому вибач, якщо я тебе якось там задушив, там, як ти кажеш. Але просто я думав, що багато хто знає вже позицію мою, і такі питання задавати, це вже як мінімум некоректно. Типу. Бо це вже сходить на провокацію і на, знаєш, для мене воно ніби як момент, аби посратися, знаєш, типу, от нема чим зайнятися, давай посремося. Have you seen Elderman Kunan? That unholy visage startled me. Так нічого, я думав, що ти давно мене дивишся. Коли ти підписався? У вересні, так це ж скільки вже? 4 місяці. Хіба за 4 місяці, може, ти не потрапляв на етери, де це питання піднімалося? Але, якби тут уже зрозуміти можна. Може, ти рідко заходиш. Не треба вибачатися. Тут нема за що вибачатися, просто я ж тобі пояснив, що
Я різко відношусь до таких питань. Частково розумію англійську, та. Ну, повністю для занурення треба грати рідною мовою, тобто українською, для повного занурення. Навіть якщо ти добре знаєш англійську, ти все одно не можеш до кінця зануритись у гру на іншій мові. Це факт. Коли сиджу в чатку. Ясно. Формер, привіт. Ой, зараз вони спалять. Ну, я англійську використовую піони, тому що, ну, частіше зрозуміло англійську, ніж польську. Ну, як тобі сказати, в сабах точно. От для мене особисто. Hey, who are you? Ну, та. Ну, що зробиш? Для того, щоб було, я ж кажу, треба, щоб перестали стрімери толерувати російську в іграх і в чатах. Тоді може щось почне мінятися. Тому що є один індивідуум, я не буду називати його ім'я, ви так самі знаєте, про кого я маю на увазі, який дуже кричить своїм ротом, що немає різниці, якою ти мовою граєш, що розробники дивляться тільки на прибутковість у твоїй країні, в чому я з ним максимально не згоден, тому що ще дивляться на те, якою мовою люди грають. Це також невід'ємна штука. Але ж чувак думає, що тільки продажі вирішують, яка мова з'явиться у тій чи іншій грі. Так, це теж важлива штука, але це один із пунктів. That pig with a burnt cheek. Right, gotta keep my eyes. Ah, the crate! Yes, yes, come this way. Good you came by. Sarah was supposed to drop it off ages ago. Я правильно зробив чи ні? А далі куди? З цим мені йти всередину туди? Типу, щоб не палівно було. Так, а далі куди нести? Сюди, да? Kunan is inside. I must find a way to get in. There you are, Snake Tongue. Eivor! Опа. Have you been enjoying the festivities? We're done with this shadow play. Tefter's safe, and I know of your plan to sacrifice him in your stead. You think I mean to escape the flames? I go to the Wicker Man gladly, but I will not leave Gloucester in the hands of the Christian zealot. Then what? Leave your people without a leader? And an angry church ready with holy fire? They won't be without a leader. Modron will sit upon the Horn's throne. Are you telling me that Modron lied? Да, Cyberpunk я насолоджувався, коли Turned you in circles я like їх на 100% пройшов ото. Modron was the architect of виходом DLC. Tefter's murder, Eivor. All to take було control of круто. Gloucestershire for herself. It would be a hard Тут task to навіть hold, surrounded просто by Christians саби on all sides. вже There was no other дуже way. підіймають проект. She had a vision. Tevder framed by flames and burning. Everything we created together. Everything. You and Modron. Then Gwyneth? A man must get his house in order before his death. Feather his nest for his children. You and the witch? This was the plan. To make me dance your merry tune, so you could build a legacy for your daughter. I always desired Modron. So when she asked me to take the part in a fertility ritual, of course I agreed.
Our union conceived not only Gweneve, but a united Gloucestershire. One that Tevder would stamp out. This is where you failed, Cunan. Tefter is a changed man. He straddles the same line as you. Tevder? The boy has the head of a mule. You taught him reason? Not just I. The kindness of bandits and strange Britons. He embraces Christ and Chernonus alike. Shit. Prophecy is a strange web, is it not? Tevder's reformation just needed a kidnapping and a dedicated Dane. Eivor, Modron will have taken Tevder to her forest temple. If you make haste, you might be able to stay her blade. I have much to attend to here, otherwise I'd lead you myself. Go now. Unless you plan on killing me first. Що, гепаємо його чи ні? Чат. Чат, гепаємо чувака чи ні? You should not have fucked with me, Cunan. Знайти мудрон. Угу. Fast travel. Можна зробити, да. Я оце думаю, можу зробити fast travel, щоб звідси без бійки. Хоча давайте спробуємо. Не поняв. Та ну що таке? Ну чому викинуло мене з гри, а? Ну що це таке? Ах. Срака. Що, мені його зарахувало чи ні? А, ясно. Я понял. Так чекай, а зарахувало чи ні? Наче да, find. Але чомусь тут не було. Та, я сьогодні виходив, водичку приносив, сміттячко виносив. То цей. Мінус 17 десь у мене показувало. Стат, привіт. Мінус 17 десь в мене показувало. У мене було. Не знаю, як у вас. Але у мене тут, щоб ти розумів, тут, де я, тут не щільне забудовництво. Ну, коротше, не щільно будинки стоять. Тому в мене протяги, ти ще, коротше, коли йдеш, то ще вітер такий хераче. Коротше, поряд поле. Це жах просто. Ну, холодніше, ніж такого, мабуть, у Києві. Бо, ну, будинків небагато. Протягів багато, коротше, так. Ріденько, як то кажуть. Так, а як мені вийти так, щоб мене не вбили?
Я гадаю, знаєте, як можна? Просто тако втекти і все. М? Ну та, трошки було важко. Вийшли на зв'язок хлопці, ще раз, може хто не чув. Хлопці вийшли на зв'язок військові, та? Я вже замовив для них класний апарат один. 28 тисяч вже акумулювали, там ще за доставку треба буде заплатити. Ось, коротше, якось так. Потім пізніше буде звіт. Ну, коли воно до них прийде, вони пришлють мені фотозвіт, я вам покажу. Як в цій грі тепло і трішки гріюсь, ну не знаю. На рахунок тепло у грі, це зараз локація така. До цього була зимова. Sunan, guide me. А в мене снігу взагалі немає тут на вулиці зараз. Де-інде є трошки криги і все. А так, щоб снігу лежав, немає. Він розтанув, встиг розтанути. Тоді, коли було плюс. Встиг розтанути, воно висохло і сракопаду не сталося. А то був би такий сракопад, що капець. Ні, нема. Але мороз дуже сильний. Так добре, що нема, бо реально було би не дуже. Це було би все в кризі. Желедиця була б. Ні, ну я вам кажу, що моя коняка, вона точно асасин, дивіться. Дивіться, що вона робить. Хто так вміє? Я так не вмію. Дивіться. Коняка асасин. Ну, мені навіть спекотно було, бо якось так нагрілася квартира, що було тепло. Я навіть з-під ковдри ногу висунув. The chanting. It's faint, but I recognize Mordrin's voice. О, ну біля груби лягти, там взагалі температура така, ух. Та.
Розібрати, а і що? І розібрати, а на що замінити? На котел? Чи що? Нічого не понял. А і розібрати, і що далі? А, на котел замінити, типу? Так це дорого дуже. Вон, в мене в батьків на дачі, то цей. А то там газ не проведений, там газ, щоб провести, треба. Боже, скільки вони казали? 120 тисяч? Щось типу того. І щоб на газу хоча б воно все було. То жах взагалі. Дуже дорого. Ну, з плиткою, да, плитка вона нагрівається. Угу. Ого, а що це тут таке? Якась отрута чи що? Smells like a trap. Так, тримайся, дядько. Easy now. Something is not right. Так. Так, я з цим згоден. Але потім батьки такі, типу, думають, що треба робити котел на дровах. Ну, типу, газ не проведений все одно. То вони думають зараз, щоб може. Ну, взимку вони не живуть там, тому, типу, це не критично, але все одно хата, вона ж стоїть в холоді, теж хірово. Іноді прогрівати теж треба. Ні, там є якось роблять, що якось можна його там зробити. Да, там у нас заходив один, казав, що там на зиму, щоб не замерзнути, треба, бляха, декілька машин дрів. Капець. А машина дрів щось там 10 тисяч чи більше гривень. А щоб на зиму це десь 1030 треба. А де їх брати? Уявляєш? Да, я ж кажу. А мало того, що взяти, ще треба попиляти, а це ще соляра чи на чому там, чи бензин, ще витрати. Угу.
Ну, я, наприклад, включив отоплення тільки ось в січні. От і декілька разів я включав. Ну, декілька днів, коли було мінус I там. stepped into Alfheim. А це так, що саме от холодно стало, це от січень. Тому ми трошки зекономили, можна сказати. Бо взяти минулий рік, навіть з виключеннями світла, то ми майже постійно включали в грудні, ну коли було світло, звичайно. Грудень, листопад, уже холодно було, мінусова. А в цьому році холоди якось пізніше трошки почались. Ну, у мене тут, я не кажу, що всюди. В минулому році якось воно вже в листопаді дуже холодно було. Да. А ще разом з виключеними світла, то взагалі. А що, мудрону треба гепнути? Диви, що вона... Stay your blade, or die at my hand. Зараз вона нам буде робити глюки. It's a cold bitch who throws her lover to the wolves for her own crimes. Вона ж з отрутами має справу всілякі. No matter. Let me enlighten you with the fury of the gods. Так, де ти там, сучка? Іди сюди! Стрибає вона, іди сюди, кажу тобі. Take this! Не бігає вона. Іди. Ти маєш совість взагалі, оце стій на місці, я ж стріляю в тебе. Немає совісті взагалі. Стій, кажу, куди пішла? Чат, скажіть їй, хай постоє, я ж стріляю в неї. Що це за неподобство? Die, Motherun! Ну, потрошку ми її колупаємо. Потрошку. Так, а ну сокери кидай в неї. О, нормально. Гепаємо. О, ну це було ізі. Do it then. Leave Gloucestershire in the hands of that Christian, and for what? Your name and some trade routes? Do you doubt the power of your gods to sway the mind of a man? Tefter is no longer the zealot you believe him to be. A man will lie to save his skin. When you are gone, he'll gut me and burn my people. The gods showed me this. Kunan spoke of your vision. The Nordenir spin their fatal threats, but without your plan, his heart would remain unchanged. Then I have no regrets. But I had a vision of you as well. One of a path that twists like the river Ouse. A seer's spinnings twist limb and word alike. Prophecy is a river, and we are powerless to fight its clutches. She was fighting to protect her people. But she ground your name to dust, sullied the honor of herself and her people. Ну, кіл, звичайно, що я буду з нею гратися. Ох ти ж дідька. Lord in his mercy. What sorcery had... Ну, якщо так дивитися, чат, давайте відверто. В окупантів теж діти є, правда? I've done nothing to her. Що, дуже жалко їх повинно бути, чи що? Коли вони вбивають нас і наших дітей. Ну, розумієте, про що я, так? Тому йдемо далі. Such a waste of life. The devil whispers into the ear of man. But we must ignore his voice. Modron had a vision of you wiping out the pagans. And Gwynedd is Cunan's bastard. So he simply did it to protect his kin.
Це як пам'ятаєте, в них прильоти ото були? But wrath is a Як вони sin. там кричали, це ж діти там. Блять, а в нас що, не We діти? all lose our heads when our legacy is threatened. Be that name Чимось відрізняються? or child. Діти це є діти? Now, Небезпечно, та, I'll мовчу. see that she's cared for. She has no guilt in this. I will not join your Church of Christ. You won't have to. Так, ну що, квест так закінчено. Чудово. Та все, тема закрита. Ну, ви ж розумієте. А так, скіл, так, 192. Угу. Що далі? Поговорити з Гунаром. О, смайлику, привіт! А ти вже давно тут? Чи тільки прокинулась? Як тебе справи, розказуй? Як ся маєш? Тільки зайшла? I have returned. Gunnar, it's good to see a face I trust. Even your frightful mug. I thought this could be our shared saga, but it is time to leave, and we have spent naught but a drink together. Worry not, Eivor. You and I have many tales to tell yet. And our names ring out clear and with honor. Yeah, a tale. The tale of Gloucester. Beautiful land, full of damned fools. Ha! I will drink to that. You have my thanks. Anything for you, old friend. Там уже з 15 січня пограємо в новинку. And then be on Принц our way Персії. home. Yes. 2D ото Randby will be платформа. eager to meet Bridget. Bridget and Gunnar have already gone ahead. I should join them. Подивимось, що воно таке. Корінзата ми розбирались, там коментарі понаписували, то читала проблеми. Ага. Там, до речі, Міраж оновився, я оновив сьогодні зранку. Локалізацію. Там 13% уже перевірено тексту було. The burning of the Harvest King. Тобто 100% перекладу і 13% вже там Like the Christ, he вони sacrifices вже himself for his people. перевірили, як то кажуть. But this is an empty platter for your Затвердили. gods. Hungry bellies are known to retaliate. Ну, я так зайшов, подивився, ну, нормальний наче переклад. Там навіть кодекси подивився, доволі гарно перекладено. But you Ну, condone. там не машинний переклад, там люди сиділи, перекладали. Ну, по-нормальному, з англійського. Ось якось так. Tradition dictates the burning be overseen by the High Priestess. Modron is missed here. My hand has hindered this blow twice then. Then I will oversee, as is my right, my blood. I took Mother'n from you. You have every right to feud with my line. Once you're old enough to hold a sword. Mother saw your fate. The future will punish you greater than I ever could. Punishment or not, you will go into the future Ще, хто as не Gloucester чув, дуже гарна Shire. новина. Вчора була презентація NVIDIA щодо AV1 кодеку. Має вийти в цьому місяці бета-версія якоїсь там програмного забезпечення, щось типу
Коротше, поки це для 4000-х серій відеокарт, але потім буде для всіх. Ну, я так розумію, для Intel Arc, для процесорів і таке інше. Ну, які мають кодування AV1, да? Це із останніх процесорів. А ось... і начебто 2К, 4К може бути, з'явитися режими на Твічі. Ось, кому цікаво, коротко, AV1 це набагато краще передає картинку, кодек, да? Аніж усі існуючі кодеки на даний момент. Ось, тому при тому ж бітрейті картинка може бути в рази краще виглядати, чіткіше. І, коротше, ну це дуже круто, якщо це з'явиться. Ось, тому чекаємо. Чекаємо тестів, бета-тестів, таке інше. Може будемо міняти тоді відеокарту 2060 на якесь рішення там, не знаю, Intel Arc 750, наприклад. Або 770 дуже дорога. Можна А380, в принципі, обійтися. Але там вона десь в районі 6000 коштує. А А750 десь близько 9-10 тисяч. Але там, ну, в рази вона краще, бо там А380, якщо брати, там навіть 96 біт шина, да? А в цій старшій, то там 256 уже. Тобто, ну, треба, коротше, тести дивитися. Може і А380 буде достатньо для кодування AV1, не знаю. Коротше, будемо дивитися вже по факту, коли воно там з бета-версії вийде. Так, їдемо далі. Але думаю, що це найближчий рік, не менше. Бо там інтеграція йде NVIDIA, OBS і Twitch. Вони в три ці прекрасні... Коротше, вони об'єднали свої зусилля і мають оце зробити. Нарешті AV1. Ось, якось так. Це якщо коротко. Ясно. Так, їдемо далі. Так, що там у нас чекає? Підпалити? А там всередині хтось сидить? Чи нікого там нема всередині? Там хтось сидить всередині, так? О. Sed tibi erit ipse benedictus, non vivet in ignorantiae sue providentiae, verbum aut... Now it seems the wind calls me back to Randvi. Let's tell her the good Так, нарешті арка сюжетна завершена ця. І що, ми йдемо тоді до Рандві, да? І там у нас скільки там? 2 території ще залишалось поки що. І ще ж ми не були у цьому, як він там називається, ото Потойбіччя, чи як він там? Ото там з богами. Боже, нагадайте, бо я постійно забуваю, як та територія називається. Там, де ото Одін, там оті всі. Ми ще там не були. Якщо це обов'язково по сюжету, то нам доведеться ще там бути. Eivor, have you seen Wallace?
Так, чекай, не туди побіг. I would like to see what you have in stock. You know, you are my second best customer. You know you have use for this. This was a smart purchase. Is that everything? I have to go. See you soon. Until next time, Eivor. Eivor, if you've a moment to spare... I can hardly begin to describe what happened in Gloucestershire. I think you will learn soon enough. But we are allied with them. Yes. For all our pains. Одна територія, але там ще має одна з'явитися, здається, внизу. Потім. Якщо не помиляюсь. Так, мабуть, що так і є. I want to see the Alliance map. Отут ще має з'явитися потім. Так, але поки що в нас одна єдина залишилась. 250 це буде, мабуть, не знаю. Навряд чи буде дуже складно, але... Так, ну так, то сюди. I have received a unique summons from Nottinghamshire in the north. From your old friend, Vili. Vili? A name I've not heard in 10 winters or more. How is he? Well, it seems. Vili asked that you join him in feast and celebration in honor of his father, Hemminger Jarl. A welcome invitation. It will be good to see him again. It is worth recalling that his father, Hemminger Jarl, would be a formidable ally. Will you go? I will leave for Nottinghamshire today. Old friends. Good. They will be pleased. Old friends. Так, ну що, рухаємось далі туди. Так, це сюди нам, так? Так, ну що, стрибаємо сюди, мабуть, і їдемо сюди. А що робити? Так? Дякую, Смайлку. Так, 700 метрів. Да, круто. Мені треба свій ще дописати. Я оце візьмусь, мабуть, уже нарешті за нього.
І може, не знаю, на етері почитаю. Не знаю, подивимось. Там в мене є свій роман, та. Там близько 100 сторінок написано, які я не можу завершити ніяк. Ну, то більше, мабуть, не роман, а як повість, бо роман це щось на сторінок 300, мабуть. Да? Я не помітив. Не дивись. This must be Snottingham. Saxon and Dane live in peace. Внизу. I expected nothing less for land under Hemminger Jarl's rule. It's Nottingham. It will be good to see Villy again. Pour the mead! Eivor's come to Snottingham! Skål! There's drinking to be done! Make sure the supplies are secured. We may set off at any moment. Do I trust my own eyes? Is that truly who I see? Trygvi, you old hound, how are you? Eivor, a friend of old is a good omen. А я думав, вони мене вже покинули. Grass might be mistaken for hedges now. Вчора жодного не було. But a healthy Сьогодні yarn, з'явився it is перший. And what of Billy? I was happy to get his message. I stand in Villy's place today. He and his father have gone to Ulkathorpe to stave off an invasion of Picts. We've laid a long siege, and Hemminger Jarl looks to finish the job. Протягом тижня, можливо, буде фотозвіт. Я вже придбав одну штуку для військових. Дуже потрібну їм. You should know that Villy's father is more frail than last you saw him. Тому найближчим часом звіт So буде. he is. And he'll be pleased to skull with the moon in his jaws at the sight of you. Come, the swiftest path is by river, but these waters are hostile to Norsemen. You bring good luck with you. We could guide the sail steeds downstream. I'm ready for whatever danger awaits. Prepare your convoy, and we'll be off. Our Jarl has waited long enough. We follow the Wolf-Kist to the encampment. Так, стартанули арку сюжетну. Поки що із території це остання, яку я бачу на мапі. Там ще потім з'явиться одна, здається. Але ми ще не були з вами в потойбіччі. Ну, типу, в іншому світі. Жодного разу ще не було. Тому сьогодні навряд чи ми зафіналимо цю гру. Завтра є всі шанси її зафіналити. Хвилина мовчання, друзі.
Дякую всім тим, хто доєднався до хвилини мовчання, пригадав тих, кого, на жаль, з нами вже немає. Героям слава, герої слава. Не забуваємо підтримувати Збройні Сили України і наближати нашу перемогу. Кожна гривночка має значення. Доєднуйтесь до маленьких зборів, тому що там важко збираються кошти. Будь ласка, не ігноруйте. За нас це ніхто не зробить. Дякую. Продовжуємо. Eivor, the Raven clan's wolf-kissed. You'll soon have more names than the All-Father himself. I've traveled far, spilling the dew of slaughter. A reputation is the price of victory. Aha! Indeed! Ready the sea beasts. Eivor Wolf-Kissed is here to escort us upriver. Ти хочеш сказати, що мені треба човна викликати, на човні десь проїхатись? Боже, як я там викликав? Вже не пам'ятаю, як я викликав там його. На оцю літеру, так. Я не знаю, Смайлику. Я думаю, що це пов'язано було з тим, що я просто в неділю не стрімив. Ось. Мабуть, що так. Та й все. Руда Борода, привіт. Ну, а чого воно не їде до мене? Човен, де мій човен? Човен мій, де? Де мій човен? Чат. I remember when Billy and I О, were small бачите, children. спрацював. You spun many epic yarns for us over the hearth's fire. But I do not remember you telling us how you came to serve Hemminger Jarl. Ляр Барбаросса, да? А, то я спочатку не в'їхав. Я пам'ятаю, що був у нас колись Руда Борода. Потім він, походу, перейменувався. Котяра, привіт. Привіт. But my youth rendered me too proud to pay it off. I wanted to raid, not toil. Гарного тобі настрою. Hemminger Jarl could have taken what he wanted Всього from my найкраще. family, Дякую. including our lives. But his heart is kind.
He spared us, and I pledged myself to him. Gladly so. So it... Your word! Оу, а як, чекай. Protect the convoy! А якось можна його, типу, знищувати чи ні? Оці штуки. Ready bows! А, можна отако стріляти. Щоб... Ready! Ну, типу, спеціально затримують, щоб нас розстріляти. Ну, ти вивернеш сьогодні, ні? Оце вони приколюються. Це якийсь бляха як цей. Як дрифт на човні виходить. І вгадай, де воно, бляха, з'явиться. Bows! Fire! Fire! Ready! Fire! Ready! Done for now! Picked on the rich! Got the convoy! Oars! Back us around! The convoy's laid bare! Геометрія, привіт. У нас скоро всі будуть стрімерами. Так. Тоді партнерки ще важче буде отримувати. The convoy is unscathed. Hemminger Jarl will be careful, Eivor. These supplies bring fire to the Ulkathorpe siege. The convoy Так, is unscathed. 150 метрів. Hemminger Jarl will be pleased. Ти сюди ж, так? Угу. Воно. Let's put her in here. We will pick up. А я не буду на тебе фоловитись. А я не буду на тебе фоловитись. Не буду. Я не буду фоловитись на тебе. Ні. А знаєш що? Я тобі можу пояснити, чому. Тому що мені нема коли всіх дивитися. На жаль. На жаль. Ні, на жаль, реально. Ні, я можу тебе зафоловити, але не факт, що я довго там пробуду. Он. Розумієш, тому не можу обіцяти. Я ж сам в етерах сиджу майже безвилазно. Тому ввечері там можу ще зайти до ланочки, там, до геометрії, і то це ненадовго. Так. Тому з цим все складно. Так, що тут чекайте? А що воно хоче? Ескорт? Чекай, а що? А куди ще я маю поїхати? Я ж не пам'ятаю. Так ми ж приїхали. Чи ні? Off we go. Щось я не пам'ятаю. Так ми ж приїхали. Мід. Що? Ну, так я ж не... Що ти робиш, гра? То я ж при... О, Боже. Всі так кажуть. Навіть я казав, що в мене навіть 10 глядачів не буде. Але бач. Так що хто його знає.
Ні, ну якщо раз на місяць стрімити, то звичайно, що з цього нічого не вийде абсолютно. Ну чому мало? Насправді багато, але там, де багато, там крінжа, як правило. Всілякі там СТБшні шоу дивляться. Народись в 16 і таке інше. Крінжа. І це дуже погано. Тому що це простіше всього підняти канал. Але, ну, пускатися до крінжі, щоб підняти канал, ну, бляха. Камон. Я якось хочу іншим методом досягнути тої ж партнерки. Не вдаючись до всіляких там крінжових шоу і такого іншого. Не знаю. Маю надію, що глядачі допоможуть. Тому так, якось. You look good, Eivor. Strong, healthy. My heart sings as well. It's good to see you again. Yours is a poet's heart, I am told. What a mix of spirits you have. Movement on the walls! We must end this soon, before the weather changes. The whole of my clan would be here if you called them. No need. These men are flies for Дякую. swatting. Це неймовірно. Заворуха, дякую за підтримочку. Should any pigs escape, it will all be ended by this time tomorrow. Ні, ну руда борода. Ти подумай, якщо ти хочеш бустанути нормально, то тобі доведеться дивитися такі крінжові шоу. А якщо ти хочеш більш-менш бути, як то кажуть, ну я нічого не хочу сказати погано, ну мається на увазі більш адекватний контент, то буде дуже важко. Вон можеш по Мелкіну подивитися. А він вже давно стрімить, а все не може ніяк партнерку отримати, тому що, ну, глядачі, дивна штука, глядачі. Ось, тому я розумію його, тому що я протягом цих майже 2 років, да, декілька разів у нас була така ситуація, що ми вже підбиралися до 75, але якось воно обрубалося, да? Ось, тому я розумію відчуття, коли ти ось-ось, але не ось, і все. А дивишся якісь крінжові канали, вибач мене, декілька місяців каналу, а він, сука, вже партнерку, блядь, має. Ну як це так? Ну, це жах просто. Ну і дивуєшся. Що в нас в партнерах здебільшого українських каналів це крінжа якась, блядь. У нас часто був онлайн великий. І на Тесо був онлайн 90. Та багато коли був. Це воно такими лавинами такими. Один раз є, другий раз немає. Якось так воно, не знаю. А втримати протягом місяця це важко, тому що, ну, люди якось так ото тиждень-два подивилися і потім звалили. Якось так. І виходить, що допідтримати не хочуть. Виходить так, що ти ніби як топиш, ніби як намагаєшся, робиш все ніби правильно. А воно виходить, що недостатньо. Ну чому заново на Ютубі? Не скажи. В нього аудиторія, яка його любить, просто взяла і перейшла на YouTube, та й все.
Я думаю, що якби в нас таке сталося, то якась би частина, теж кістяк, якийсь би, там, не знаю, людей 20-30 хоча б якийсь онлайн був би в нас, я думаю, на Ютубі. Ось, кому цікавий контент від мене, наприклад. Тому це таке, да, він працював багато, щоб ком'юніті, яке, куди б стрімер не пішов, ком'юніті йде з ним. Це круто. Тому заново я б так не казав би, заново. Взагалі-то, якщо ти не в курсі, Падон на Ютубі починав, а не на Твічі. Це потім він для експерименту створив, я так розумію, на Твічі канал, і вони його вирішили зробити партнерським. Ну і топили там доволі теж довго на ту партнерку. Ось, при тому, що в нього ком'юніті ніби як не маленьке, але навіть при цьому вони на партнерку теж довго працювали. Так що то таке. Просто, можна сказати, людина повернулася туди, де починала. Ну, на ту платформу, де починала. Це все. А який мені сенс? У мене 4070 Ti, якої мені достатньо. Ну, який сенс мені від супер, от скажи. Те, що там пам'ять 16 ГБ, і вона буде в нас коштувати, якщо зараз ця, дивився, 35 десь, да? В середньому, 35-40. Ну, та буде 50 коштувати. Ну. І плюс я вишу ще 29 тисяч. Ну, я з апгрейдами вже закінчив, якщо вам цікаво знати. Тому найближчі років 5, може навіть більше, дай Бог, дожити. А апгрейдів не буде ніяких вже. Єдиний апгрейд, який може статися, це коли з'явиться Twitch на Твічі АВ1. Ми поміняємо відеокарту на стрімерському ПК, який зможе кодувати АВ1. Все. Це всі мої апгрейди. Так що отак. Відвалилось трошки глядачів? Та я не думаю. Я не думаю. Подивись і онлайни зараз. Там нормально він... Та, просто там ком'юніті, здебільшого сидить наше ком'юніті на Твічі, тому тут не порейдеш там і таке. Це мінус, да. Але взагалом в нього аудиторія молодці, підтримують. Вон збори на Збройні Сили гарно йдуть. Тому якби я б так не казав би, що погано все. Я дивився презентації шматок. 2К, 4К, так. Але навіщо воно треба? Я якби стрімив би, то стрімив би максимум Full HD. Максимум. Ну, 2К. І то мене в 2К навряд чи будуть дивитися. Бо здебільшого люди, які дивляться, то Full HD дивляться. Розумієш? Тому тут я, мабуть, би на Full HD зупинився б. Не 936p, а 1080p. При тому ж бітрейті, але з якіснішою картинкою. От і все. І це як для себе, я би так зробив. Навіщо витрачати, умовно, той обмежений бітрейт навіть за V1 на 2К? Якщо тебе в 2К будуть дивитися, ну, реально одиниці. Давайте відверто. Ну, одиниці. Бо здебільшого то з телефону дивляться, з ноуту чи ще щось. З телевізору не часто мене дивляться, це точно. Ну, на телевізорі, може, класно було би, да, там 2К, 4К. Але то таке ж. То вже занадто, як на мене. Фултаймером, а так все на Збройні Сили. Ну, ти думаєш, я заробляю дуже на стрімах, чи що? Я фултаймлю, але в мене глядачів немає багатих. І, як то скажуть,
які могли би підтримувати так, що, типу, ти не думав би, да, там, що тобі треба десь кошти брати. Ось, ну, так. Всім важко зараз, що зробиш. Так, нам нагору туди. Просто ти неправильно думаєш, дивись. От умовно, да, от дивись, от зібрали ми там 30 тисяч на Збройні сили. Ти думаєш, якби не війна, то мені би донатив би хтось 30 тисяч гривень, мені особисто як стрімеру? Це помилкове твердження, тому що, дивись, донатити стрімеру – це одне, а на перемогу донатити – це зовсім інше, розумієш? Тому не треба інтерпретувати, типу, от Падон там зібрав умовно 100 тисяч, 200 тисяч, от якби не війна, він би ці кошти отримав би собі. Ні, йому би стільки не донатив ніхто в житті, розумієш? Так, донатили би там, умовно, там, ну, 20-30 тисяч, але не 100, не 200 тисяч. Тому не думайте, що якщо стрімер збирає, акумулює величезні кошти на Збройні сили, що якби не війна, то він би був би на Ламборджіні. Ну, розумієте? Це максимально помилкове твердження. От, ну, це так, щоб ви розуміли. Та, донатили б, але, ну, не так, ну, бо то на стрімера ж. Ось, а тут на перемогу максимально всі, хто може, допомагають. Тому тут акумулюється вже, ну, можуть великі суми збиратися. Ну, ось, плюс він же ж працює, ну, так молодець, тож кажеш, що погано. Це правильно? Ну, молодець. Я що, щось погане казав коли-небудь? Це дуже поважно. Йому респект величезний за його роботу. My clan fought well, did they not? You saw it. The heart in these people. How they rallied behind their Jarl. You have that effect on men. They trust you. And they love my son all the more. But he lacks the trust of our Danes. And I am running out of У мене патронів немає, он запустив для тесту Донателло. За півроку жодного, хто би підписався навіть на 100 гривень. Ну, я його прибрав, тому що немає в цьому ніякої сенсу. А ти кажеш, ну тому якось так. I thought you would come faster if it was Villy's name you heard first. I need your wisdom, Eivor. Your discretion. You have it, of course. There will be a thing soon, in which the nobles must name a new Jarl. And I am torn. I would have my son follow in my steps, but he is reluctant. He follows his warrior's heart. Others will name Tryggvi, a fine man with a mind for leadership. But his lineage is tattered, and he is less bold. I have known Billy since we were small. He's bold and courageous, and your warriors love the man. The nobles should choose him.
sight is clear and your mind is sharp. Let that guide your thinking in the days to come. Philly departs for kinder downfall soon. Ride with him and talk like old friends made new. If I see any Valkyries lurking nearby, I will send them away. I can fight them off a while longer. Philly waits for you below, A4. Ну, сапка не дуже вигідна для стрімера, почнемо з цього. Глядачі здебільшого це знають. Тому тут таке. Що краще, 100 гривень закинути на Донателло чи підписок накупити, розумієш? Тут таке. Те, що воно з часом накопичується, тих нещасних $100. То да. То як то подушка, типу, підтримки, то да, круто. А ось. Але в мене здебільшого це, ну, типу, за 2 місяці може зібратися в кращому випадку, да? Це в кращому випадку. Плюс цих $100 там реклами $30 десь накопичується, розумієш? Ось, тому тут так воно, да. Ну, ексклюзив, та зрозуміло. То що ти, типу, мені хочеш цим розказати? Ну, ексклюзив. Я коли своє там ставив, то була можливість замовити ігри, була можливість музичні етери замовити, коли ти хочеш. Ну, теж ексклюзивність зі свого боку. Ну, звичайно, щось таке там більш цінне, то це треба мати якийсь буст звідкись. А якщо його немає, то ти робиш те, що ти можеш, розумієш? Ті ж самі розіграші у мене на каналі. Ну, якби я міг айфон розіграти, я вже давно би розіграв би айфон, розумієш? А так в мене нема фінансової можливості. Я роблю те, що я можу. І здебільшого це всі донати йдуть на ці всі справи, розумієш? Тому казати, що я тут купаюся в баблі там і таке інше, ну, чи щось ще думати. Ну, ти поспробуй сам і потім скажеш, скільки ти заробив на цьому. Ride with me to the force. They are Freya's gifts to these unforgiving lands. All right, but if I don't feign the sight of them, you've oversold the view. Якщо розглядати стрімінг як заробіток, то треба дуже багато в рекламу вбахати гроші. Треба багато мати зв'язків, щоб твій канал приносив прибуток. А так, якщо ти майже на ентузіазмі це робиш, да? Типу там, ну, то великих в тебе гор там не вийде. Розумієш? Зранку душ прийняв. Та. Тому я радий взагалі, що в мене є ком'юніті, яке взагалі якось підтримує. Щоб трошки. Це вже супер. А на Збройні сили ще нам вдається трошки збирати. Це взагалі супер. Any man who would call a tree murderous is a man who's had one too many blows to the head. А так кожної людини є свої проблеми. Якось так. Нема людей без проблем.
Stoneber. Was Tryggvi not sent there by father to help? We must go. Час розімняти дубцю. О! Що, серйозно? Так рано? А чо так швидко? Що навіть 2 годин не прийшло, смайлику. Ну як це так? Ну чо так рано? Треба було трошки пізніше. Присідай, нічого собі, який наказовий тон. Ти подивися на неї. Це прикол. Ти подивися на цю смайлик, ти подивись. Ти подивися. Ти подивися, що вона собі дозволяє, чат. Ви подивіться. Ну ладно, ладно. От не повірите, от робиться легко, да? А потім, бляха, ловиш відходняки. Come on, please! Go quickly, please! Але 10 це оптимал, щоб не задихуватись сильно, ну для мене. Може в когось питання, чому так мало? Тому що важко. Так, чекай, а що? Треба підпалити чи що? Чекай. А, врятувати треба тут. Ага. З будинків треба, коротше, людей врятувати. Так, а де ще будинок якийсь є? Старість. При чому тут старість? Так, чекай, а де? А де тут вхід в будинок? А, ось. Так, є. Так, це винести треба тепер. Not me, my wife. Save her first. Oh, my dear Hilda, why? I cannot live without you. I cannot bear to go on. Forgive me. Що? А типу одного тільки можна було врятувати? Та що за хрінь? Чому? Гра. Паскудство. Що це за паскудство? Типу на вибір було. Де ще є хто? Ну там може. Тут я врятував уже. Я не бачу, де ще будинок, який можна. Оцей може. Тут уже всі згоріли. Вон ще одну двері. Тут закрито. Ну а як в цей будинок залізти?
There are more people to save. We are running out of time. Це капець, завдання таке. Не дуже приємне, чесно кажучи. Thank you, stranger. I thought this was my last day on Midgard. Is anyone out there? Thank you. Thank you. There are others. Please help them too. Я не бачу, де ще можна що зробити. Курва. Може в великому цьому буде? Ну да, дор-бар'єр. Мабуть, щось сюди. Ну, виходь, чи що? Воно? Воно. Так, що далі? Треба врятувати ще комусь допомогти. Move! Get to safety! Billy! Where are you? Віллі, а де Віллі? Answer me! We need to clear a path. Першу віпку на твічі. Пощасливив. Ну, у мене нема віпок, тому що їх банально нема. I will get the man, Eivor. You carry the woman. Niflheim will have to wait. You are staying here today. Oh, thank thee, all father. Hold on to me. I can get you out. Гра ця, боже. Pandemic Train, здається. 360 гривень вона зараз коштує. Oh, thank you, Billy. Thank you. I draw breath because of you. I thought I might have to rescue you, Billy. Had I died, it would have been my time. My fate is already spun. I'm sorry, but you cannot endanger yourselves like this, lords. You have people to lead, a future to consider. The old man has wisdom, Billy. You have the full weight of this clan on your back. My father carries that weight. I do the fighting and feasting, and I am expert at both. It is good to have you watching my back again, Eivor. You see what I deal with, Eivor? The mind of a troll in the body of an Aesir. Still the same arse stick as when we were children. I'll never change. This is hardly the time for lightness, you two. We have many injured to comfort. Well, that is your domain, Tryggvi. I don't wish to be seen as a savior and healer all in one afternoon. The waters at Kinderdunfall will soothe my wounds. If my father needs me, I'll be there. Billy, stop! Eivor, wait a moment. Hemminger Jarl has Ну так цю гру можна було придбати в Стімі по дуже великим знижкам вже давно. Навіть оця на зимових була знижка дуже велика. Тому вона не коштує дорого по знижкам. Ну почекай ще знижок там наступних, да візьми собі в Стімі. Вона варта уваги, в принципі, вона непогана. Ще й українську локалізацію має там.
I will talk to Willie myself. Але вона складна. Ну, для мене вона була складною, коли я тільки починав в неї грати. Але потім, коли розбираєшся вже, то вже норм. Що за чим і куди. Так. Їдемо далі. Willie was right. The Kinder downfall is beautiful. Now where is he? Willie was right. The Kinder downfall is beautiful. Now where is he? Так, знайти Віллі і поговорити з ним. Угу. О, який він співун. Чуєте, да? Ти що? Eivor, you found my secret haunt. I would be deaf to have not heard you singing. Your crow's cackle could awaken the dead. These skirmishes with the pigs that worn you down? Not at all. The more scars, the better the boast. I mean, look at my father. A battle-worn veteran, carved up like a goat on a spit. Not a metaphor I would use just now. Not in his state. These waters are magnificent, no? They comfort and heal. They are Freya's gift to man. Billy, you need to face it. Your father is dying. When he departs for the corpse hall, you will take his place, as expected. The novelty of this soggy north has worn on me, Eivor. Too warm for winter living, too cold for summer. I've heard Mercia is more temperate. Dense forests, bright colors, thriving streams. Is that how it is in your settlement? You would always be welcome to live and prosper with us, but that is a matter between you and your father. I could make the old man understand. I have no desire to be Jarl, and he must accept that. You defy a long tradition, Billy. The son takes after his father. That is the way of things. Eivor. I have my own reasons to see you made Jarl. The Raven clan wants friends in England, and you are among my very best. You do not need me in that seat to secure an alliance. You and Sigurd are beloved here. Your father's dying, Billy. Now is the time to get your house in order. It is not my house. It is the clan's house, and the clan will decide what happens next. You have a chance to end on good terms with your father. I wasn't afforded the same luxury. Don't squander it. Billy! Billy, come fast! Another attack? It's your father! He hasn't got long! Come to the Longhouse! Having a Jarl is at the edge of death. I must see him before he goes.
Wees in the great and ungodless. Eivor. To see you both together again like this. It recalls days long past. Makes me feel young again. Hold on to that feeling, and take it with you to the Hall of the Slain. You have become a great warrior, Eivor. A warrior and a leader. Worth song and verse. I had many good teachers, Hemminger Jarl. You chief among them. I beg of you now, do not let my lessons die. Pass them on. The seer is on her way, Father. She has remedies for you. Cures and charms. I held you here, really. In one proud hand when you were fresh from your mother's womb. I've watched you grow. A dirty-haired boy, swinging sticks and running through the mud, dreaming of glory. I am proud of what you have become, son. And I am proud of what you will become. No matter Father. Willi. We must prepare for the funeral. I'll send for my clan. You call on the nobles of this shire. The nobles have begun to arrive. Trukvi needs our help to see this through. We will be at the funeral pyre, overlooking the village. Never stand for det. Get well med his Danish unge. What do you see? Hemminger Jarl. Cast about this land, my friend.
worthy pyre for Hemingway. This journey to the halls will be heralded by roaring. Eivor. Drengur. Sunniva, thank you for coming. The sight of old friends lets my heart rest easy. We came as soon as we heard, bearing gifts for Hemmingur Jarl. The celebration will last many days. How soon till we begin? The pyre's construction is underway, and all of our guests are lodged and welcomed. We could begin shortly. Good. You handled this well, Tryggvi. I pledged my life's oath to Hemmingur Jarl. There is nothing I would not do for him. The Althing must be held when the week is out and the funeral is done. The nobles of this shire will name Vili the Jarl of our clan. This assumes they will be sober after a week of drinking and weeping. It will be a grand funeral. Father will have a clear view of his lands from here. Іван Ю.А. Напишіть, будь ласка, що-небудь в чатику. You've done well, Tryggvi. This was his favorite spot in the Shire. I suppose we should get started. Our guests need looking after. I will look for you later, to save you from them once the mead has really soaked in. You are a true gift, Eivor. А чого в тебе цифри 789? Tryggvi is Hemthorp's rock. With him around, Тебе ж можна порахувати за бота. He is a good man. I must be away for a short time, Eivor. I want to retrieve something for my father. A gift. When did you have the time to make a funeral gift? It was something I had hoped to give him in life. You must see it to believe it. I brought a gift from the Raven clan. I stored it at the watchtower on the far side of Hemthorpe. Ну, 789-й бот, наприклад. I should look over the gift first. It must be worthy of Hemingway Jarl. Наприклад. There's a heaviness to З your ім'ям look. Іван Ю.А. What troubles you? Hemming desired my counsel before he died. Wanted my opinion on the future of this clan's leadership. That would be Vili, would it not? If tradition held, yes. Tryggvi has tasked me to help the Volva with the sacrifices. Could we speak with her Ні, я to не ease бот. your thoughts? Ну окей, ми тобі повіримо. But let me go Дякую. alone. Set scouts around the village. The people here must mourn in safety. Я бот? Да. Я бот. Але я стрімер бот. Так. Так. Тут у нас аж 3 розгалуження на 3 квеста аж іде. Я оптиміст. Нічого не поняв. До чого це? Я реаліст, якщо ти дуже хочеш знати. Реалізм. Знаєш, є така штука. Реалізм. Так. Я реаліст. Так, добречко, йдемо далі. Тут у нас 3 розгалуження на 3 квести. Знайти, поговорити з Сіром. Так, давайте оце зробимо першим. Так, я дивлюсь реально на речі, а не на щось там казково там. Послухавши когось, тримаю надію. Розумієш? Дивлюсь прозоро реально на речі. Розумієш? Я не знаю, як тобі пояснити, що таке реаліст.
Це нам Let's see you, old friend. говориш те, що бачиш. With Hemminger Jarl gone, can Willie hold the reins? Will he guide us true? Ні, просто я собі казкових будиночків не будую в голові. Розумієш? You are the wolf-kissed one, the raven of battle whose fame grows with each waxing of the moon. I struggle with the choice Hemminger left for me. I would have your counsel on the matter. A slaughter must be made. Many sheep at the bottom of the sleeping Jötun, before the pyre is lit. Follow. Fólska þessa manns. Af hverju dyrfir hann sig til að... Gnótt af reykt lambakjöt. Munu menn taka nokkurt á veiðiferð, en má gefa þér nokkurt pund í móti afhlaus. Come, creatures. You are to serve the gods, and bid them welcome our beloved Hemminger Jarl, with ale and open arms. Do you have the gift of foresight, seer? Can you augur what is to come? I see what need be seen, when it need be. A great gift. A great burden. Did Hemminger Jarl consult you often? Did he unburden his woes? We spoke often, yet too often he left with more burdens than he brought. He worried about the future of his clan. About who would be Jarl. Speak less, lest our words draw foul spirits to dog us. As you wish. Volva, Your heart is restless, your mind clouded. You seek more than a guarantee of good omens. I seek the gods' wisdom. You wish to know who would best serve this clan as Jarl. I do. Between Vili and Trukvi, there's no clear choice. We stand in the shadow of the giant, the great keeper of secrets. Here, you'll find a drink of the resounding sea. Ascend the sleeping Jötun, consume the waters, and meditate at its peak. Do not seek answers to your questions. They will find you. Намотує коло. Так, тут можна точку синхронізації, в принципі, відкрити. Якщо постаратись, так? Можна, в принципі, чого ні. Але вона досить високо. Go, Sunan.
This is the summit. To seek an answer. О, то нам, в принципі, сюди і треба було. Чудово. Прекрасно. Так, чекай, Explore, Sleeping Cat. А тут перемотка часу не працює, так як в минулих частинах? Чи працює? Хто пам'ятає чат? Та отож бо я не пам'ятаю. Ми тут час не перемотували, здається, жодного разу. Ментіонату. Ну так медитувати, а як? Медитувати, я не пам'ятаю як. Чат, підкажіть. Медитацію як робити? Зараз тоді погуглю. Та я не пам'ятаю, яка кніпка, бляха, викликає оте меню. То я ж за це й питаю. G, все. Я ж ним не користувався скільки. Ось, медитація. Я ж пам'ятаю, що є така штука. Та я вже знайшов, дякую. Всю гру грали без цього. Hemingway, is it truly you? Оця кніпка. Of spirit, not of flesh. Why have you not reached Odin's Hall? I will in time. As the flames of my pyre burn, I will ride the path of wood smoke to the All-Father's Hall of Champions. I am grateful to see you once more, Jarl. I struggle with the task you set before me. To choose your heir is not an easy thing. One man is beloved, but does not want the task. The other man is fit for the task, but is not favored. I could not give you any more counsel in life, Eivor. So too in death am I rendered silent. Forget wise counsel and rational arguments. What does your heart tell you? My heart is stopped. It says nothing. This should not be my decision, Hemminger. The choice was always yours to make. You were their chief.
as Sigurd is your chief. But that does not quench your appetite for glory as you covet his place upon the high seat of your clan. I do not seek to replace Sigurd. Fate weaved our futures long ago. We are only following its pattern. Yet you see it coming. You welcome it. Shall I renounce my faith then? Abandon the path to glory I walk? No. I want you to die in defense of it. Це прикольно. 250 рівень. This is not how I remember you. А він аж туди побіг. Йо. Ого. Фіга ти крутий. You left me Oi. so soon, Hemingayal. Your shire's fate is uncertain. I trusted you to make the right decision. I still do. Your edge is blunted by indecision. You lead warriors now. Never waver. You did, Hemingayal. You did. And that is why my word shall stand true. Trust your judgment. You pushed me, Heminger. I never intended this. Have no regrets, Eivor. You have given me the great battle death I sought in life. You old fox. Was that the point of riling me up? The All-Father. He comes to welcome me to his hall. And I must follow. The choice you make will be the right one. Ну, якось так. Так, у нас ще дві точки. Поговорити з Віллі і поговорити з Трурва. Давайте Віллі. Віллі, да? Угу. Це нам сюди. Yeah! Did you see that sopping sack of meat with the roosters? What an arsehole. Hej, låt mig dumpa dig att lära virkelig litet vid.
This is an excellent shield, Soneva. And here, from the Raven clan. An impressive shield. It is good, but it needs a touch of grandeur. Something personal for your father. A sigil, I think. A mark to adorn the front. We need an artisan. Is there one in the village? I know a man. A master craftsman in exile. He lives in a cave northeast of Hemthorp. I would take you there myself, but I have Isbjorn to retrieve. Isbjorn? Your father's spear? Did he not wield it at Ulkerthorpe? He lost it some winters back on a bear hunt. He hit the beast hard, but the Привіт, spear чаго. stuck and the bear fled into the forest. And after all these winters, you hope to find it again and present it to the pyre. The odds are narrow, to say the least. Fret not, friend. Там круту штуку вчора замовив для Seek out хлопців, the exile. He'll see для to it. військових. Вийшли на зв'язок нарешті. This is an excellent shield. Ось, то замовив. Gunnar's craft never disappoints. Думаю, протягом тижня буде звіт. Так, це значить сюди. Find. Давайте тут ще з цим поспілкуємось. Яку еко? В сенсі еко. Що таке еко? Ні, там... Та я потім розкажу. Пібастардо, привіт. Потім уже з цим... Ні, не еко. Еко дуже непрактичний. Там інше ми взяли. Вони краще знають, тому що вони вже користувалися. У побратимів там є теж. Тому є кращий варіант. Я потім напишу модель. Вони самі обирали, тому, типу, вони краще знають в умовах холоду і таке інше. Те, що себе показало краще. Еко теж класна тема, але я наскільки розумію, там було важливо, в яких умовах ти використовуєш і ємність. Розумієш? Тому тут по цим параметрам. Але штука крута, я там огляди подивився. Я б собі таку не проти мати вдома, але дуже дорога. 28 тисяч коштує. Так, ідемо сюди. Come out, you dung-eating rat! What madness is this? You dare wash our beloved Hemingir with your filth! I asked you a question, friend. There's a Saxon within. One stupid enough to try sending Hemingir to heaven over Valhalla. Now he cowers behind a locked door. I only did right by his immortal soul. You will get what is right for you. Calm yourselves, all of you. I will speak with him, unmask his true intentions. Get that stain out here now. Oh my God! The people are quite upset. Leave me be! I did nothing wrong! You should walk out of here on your own before you cannot walk at all. Yes, I'll walk. Don't hurt me, please. There's a key there. Там ситуація зараз дуже складна. Хворіють, холодно. I will follow you out. Collect key. Use it! Get that stain out here now. Так, чекаю, так, а що мені з ним треба робити? Просто відкрити двері? І все? Так вони його зараз розірвуть, ці люди.
Типу. Get that stain out here now! You'll pay for your wrongs, desecrator! Enough. Let him speak to explain himself. I loved Heminger. I swear. I only want him to fly free in the kingdom of God. So you drench his body with your filth waters? Was it your Christian holy water? Of course. I anointed him in the name of the Lord. Сагнакіл. Зафоловився і передумав. А що це за такий тренд пішов, типу, фоловитись, потім одразу відфоловлюватись? Never Це inflict для your чого Christian робиться? mysteries on a dead Norseman. But I only... These are your neighbors. Respect them. Learn their ways. And you will draw breath long into old age. Керрі, привіт, дорогенька, як твої справи? Baptized as one of us. Так. Так, рухаємось далі. Тут ще 2 точки, начебто, да? Ага. Ще 2 точки відвідати. Прекрасно, антидепресанти поділи нарешті. Тримайся, дорогенька. Все не так. Все буде добре. Так. Чекай, тут що? Stretch your wings, Sunan. А, все, бачу. Fire! Save my... What is this Boda you speak of? A gift without price, fit for a Jarl's lips. But hurry, it catches flame. Help! Fire! Save my Voda, it burns! Так, тут щось... А, тут треба врятувати. Help! Fire! Save my Voda, it burns! Чекай, зробити так, щоб воно не вибухнуло, чи що? Я правильно розумію? Та тут всюди вогонь, тому ти бляха. Серйозно? В мене не вийшло. В мене не вийшло. It was too late for your Boda, as you say. Ah, balls. I dragged it all the way from Roos. It is back to water ale for me, I suppose. If you drink enough, ale is a fine fix to any problem. Very true, very true. Join me if you desire. A bit of drink in the belly never hurt. Ти хочеш, щоб я з тобою бухарив? Так я не хочу з тобою бухарити. Не, то краще зі смайликом вип'ю водички фільтрованої. Have spoken. On to the next ruling. Shall we play in the woods? Be my eyes, Sunan. Where are you going? From the chickens. Що це в них, бійка там? О боже, бійка. Його врятувати треба, так? You mean Hemminger's famous fighting roosters? Dragonsmith, thank you, mighty Thor. You've saved my life. When you sober up, steer clear of roosters. The order seems to have been restored. Все? Типу, повирішували проблеми людей. Я понял. Повертаємось до Тругви.
I've calmed the guests as much as they can be in their grief. They mourn. It is to be expected. Still, thank you. And how do you feel, old friend? I mourn more deeply than most, I think. Hemminger would be proud of what you have accomplished here. All you have done for him. I hope so. This ache will pass, Trygve. With time. Yes, it will. Так. І там останній квест ще, да? Третій був. У нас. Із цих, да? Угу. I need your eyes, my friend. Печера тут. Це в ній щось треба робити. Ага. This must be the cave Billy mentioned. Who would live here? The exile must value his solitude, living in a hole such as this. Odin's bidding. You are a difficult man to find. Hemminger Jarl is dead. I was told you are a master craftsman. I seek an etching on the shield to celebrate the life and death of Hemminger Jarl. The stones. Hemminger Jarl possessed a steady hand and steady heart. Do you possess the same? Починається, боже, я ж це не робив. Пікап. Пікапити камінці, ну що це таке, ну дідько, боже.
чат, я не знаю, як його пройти. Все? Чи не все? Валідат? Чи що? А, все. Your heart is not yet steady. How could it be at such a time? Hemminger Jarl's heart never wavered. In life it did not, but in death it lies as still as a stone. You have not yet answered me. Will you help me with my etching? Оце понаписував ельфійською, та? Седе. How will you remember him? Та щось воно ламається постійно, я не знаю By his чому. unrivaled prowess on the battlefield. Ah, Gungnir then. Odin's faultless spear, a symbol of power. Is this your choice? Yes, I choose this one. I will begin. Тільки тут тебе не транслює. Я не знаю, чому так. Може, мене Бандера-бот не любить. Не знаю. How did you come to be here? Fate. I was given a death sentence. Unfairly, I felt. But a man was killed. Hemminger Jarl desired for me to live. The villagers did not. My sight and exile. That was our compromise. Thank you for this. His son will take his place. That is for Vili to decide. Vili has no say. Fate has already decided. The Alding is tomorrow, and a Jarl must be chosen. I should speak with Sunnimer about this. Я не знаю, в мене все нормально, тут я перевіряю налаштування.
Так, рухаємось далі. Vánmýtt að fríski kaupmaðurinn kemur aftur bráðlega. Var hun ever lige ved at dag med sanden? Var hun med mig? I'll take on all cover. Так, у нас рівень сили рівно 200. Not bad, not bad. Це на твічі? Чи де? Круто. Круто. Це добре. Did you consult the vulva? And were your questions answered? Some questions were answered. Others, I must answer myself. Do you think there's a place for Vili in our settlement? He expressed a desire to live and work with us. Will he not be Jarl of this shire before the day's end? That remains to be seen. Some are more eager to see Tryggvi in the high seat. Eivor, Tryggvi has no intention to lead. He feels duty-bound to follow his master into death. Absolutely not. My father would never allow such foolishness. How else can I honor my Jarl, old as I am? This is no country for me. The future is yours, Vili. The flames of this pyre will burn for my father. You must live. I forbid you to follow him into death. I will not let you sacrifice yourself. Do you forbid me as a friend, Vili? Or as our new Jarl? As a man who would see you come to your senses. Vili. Tryggvi. Each man wears one of Hemminger's boots, with both men unwilling to seize the other. Does the world need such useless, dithering men? Why not stake a claim yourself? Take this shire for your own. It is not my place. Your place is anywhere you lay your head, any hill you summit, any silver you take for your own. Do not limit yourself to niceties. Nottinghamshire deserves a leader to admire, a man the people can trust. Most love Vili, and he loves them, but he lacks the will to be leader. He could learn, but does he wish to? And Tryggvi, sturdy and wise and loyal to the legacy Hemminger Jarl left behind, almost to a fault. But he is old, and his thrill for living has fled him. Hardly inspiring. You cannot! I will not allow it! I am not asking for your permission. Only your forgiveness. Gods, Eivor, put a stop to this fool's death wish. This is no small decision, Tryggvi, and not without great cost. The Shire will be diminished without you. But
I have nobody left. My life's purpose lies dead upon that pyre. That is not so. When people look to my father for guidance, who did they see him turn to for counsel? Hemminger Jarl was my rock. Yes, I gave him counsel, but he made the hard choices. If Hemminger were here, would he not urge you to wield this wisdom for the betterment of all? Was your vow to serve Hemminger Jarl unto death, or to serve his legacy in life? I will stay. You have wisdom, Eivor. More than I could have guessed. Eivor, Sunniva. Picts were spotted moments ago, lurking in the thicket. Ville gave chase. Ah, stick. He should have roused me first. Show me where he went. Let us wake the others. The dark is lousing with Picts. I can take them on myself. Tell me where. They're not far. I'll show you. His rage has consumed him, Eivor. All this anger, this sadness. Ніби стріл побільше десь взяти, а їх нема. To temper his emotions. This was bound to happen. I should have been more vigilant. Do not blame yourself, Drengur. He always had me to watch his back. As children and again now. If this rampage is what he needs to rid himself of the sick that binds him, I will at least make sure he does not hurt himself. Thank Odin he has the mighty Wolf-Kissed as his shadow. There are things we do for... Оу. А, це типу я повинен вибрати тепер, по якій я піду, да? Чи як? Не пам'ятаю вже. Коли 200 досягаєш. А що в мене по шматтю? Дайте я подивлюсь. Так, це ворона. Вовк. Шмаття вовк. Давайте, да, цей тоді. Вовк. No questions asked. For you, I would have done the same. For any of the Raven clan. We know, Drengur. That is why we are sworn to you. Here, Eivor. This was where Ville saw the scout killed and then charged after the enemy ahead. I will head back to Hemthorpe and make sure our ravens stand vigilant. Return to us safely, Drengur. Ну я понял. У печеру знов. Окей. А, ні, це не печера. А, печера.
Interesting. Ой. У мене немає відповіді на це питання. Eivor, perfect. I could use your aid right now. Dare disturb these days of mourning? Stop, Billy. They're gone. It is done. Bah! I've seen roosters fight with more spirit. Oddly enough, so have I. That sound. Is it thunder? Footsteps. We need to fall back. Follow me. Quickly! Ну так. Follow. Давай. Йду за тобою. Ой, як бібізяни ото стрибає. Don't wander off now. А що там? Поки туди не піду. Секунда. Так, я знову з вами. Підтвердилось замовлення, все, проплата пройшла. Все, сьогодні відправлять ближче до вечора хлопцям. Так що, це зі Львова буде їхати, тому не знаю, скільки там займе новою поштою. 2-3 дні, мабуть.
Stay with me. Так, трасть. Як мені це подобається, ці помічнички. Диви. Wander off now. Thrilling, was it not? Just like when we were children, getting into trouble and getting away. Save your honey words for when we get out of here alive, Arstick. Where are you going? Ah, my sword's thunderhammer. That quickened the blood. Wild and reckless, like our first battles together. Remember the island north of Stavimo? I do. Kjotve the Cruel trained his berserkers there. Great lumbering fools, foaming at the mouth. We taunted them from the treetops. And the drunk one, remember? Naked as the morning. Froze his cock off trying to find us. Then fell to humping a snowdrift. Were you glad to hear from me? I did wonder what trouble you'd been up to. But I smiled at hearing your name. And I wondered if you had taken after your father. If you were now leading your clan. Well, you have your answer. I'd sooner take after a troll and leave this clan in your hands. That I will not do. When my father was named Jarl, he had no one to help him, and still he triumphed. But I am not my father. I simply want to roam. Do you think Sleipnir would be content bound to a stable, no matter how glorious it may be? Hey, what is that for? You have friends, Vili. And what about Tryggvi? And me? And your clan? Of course. I know that. You can't roam forever. Keep that in mind. You are surrounded by those who love you. And that will not change. Unless you push it all away. You speak a truth, I understand. Troll-faced arstick. A chicken draugr. Is such a thing possible? For that does not seem possible. Voda, too.
A warder infused with fire. I do not lie. Your father's death aside, Willie. This has been good. Fun, even. Do you ever wonder what might have happened if we had not been separated by the North Sea so early in our lives? What adventures we would have had. The raids, the battles, the glory. I even think about what we might have been to each other. No, I never dwell on our past that way. I find it slows me down to crawl. And I'm not made for crawling. I think I'll turn in. Long day ahead. Are you going? With so much on my mind, I haven't slept a wink. The funeral, the Thanes. I should get back. I understand. I'll see you there. Billy, gone already. Under the skin. Prepare for the funeral, I imagine. Пройдено. Ще 2 скілпоінти, чудово. Так, і що далі? Farewells Legacies. Так, поговорити з Віллі. Угу. So many Danes, so many Norse. This will be the send-off Hemminger deserves. All the funeral preparations are in order. Be patient, Hemminger Jarl. We are about to send you on your final journey. Eivor, my father sets forth on his final voyage. May the winds favor him. The nobles have offered up their funeral gifts. All but you. Present what you have, and the celebration may begin. In just a moment, Billy. I will return. All the funeral preparations are in order. Вибрав. Be patient. Eivor, Уже my father sets forth on his final voyage. As he must. The great haft only Я your готовий. I have it here.
A shield bearing the rune of Gungnir, exalted spear of Odin. May it guide this great man's aim. Eternal be your war strength, Hemminger. Drenched in battle dew, may you fight until the sky wolf swallows the sun. Stand at my side. Speak from your heart, Hemminger-san. Today we mourn the passing of Hemminger Jarl of Nottinghamshire. My father. Our father. He was a towering force. A strength to fear and admire. Now gone. Yet together we are the example of his greatness. I see him in each of you. His love for battle, but also peace. For wisdom, sorrow, and joy. His generosity, his spirit. In you I see his life. And his love of drink. Gods, did he love drink? We are these things because he was these things. Father, we shall be to our children what you were to us. And when they are ready, we will meet you again. Give him a fine farewell. Sunniva, ride to Hemthorpe and prepare the Longhouse for the All-Thing. The next Jarl will soon take his seat. Who will become the next Jarl? Does it pass from father? Have they given their Jarl a fine farewell? They have. None drink so well and so deeply as Clan Hemminger-son. The declaration of succession must happen soon, before we are too drunk and exhausted to remember our names. I agree. Call on those who must attend. The All-Thing will begin shortly. Eivor! You look uneasy. Burdened by grief, drowning in mead, and paralyzed by a sword.
I stand between that man and Jarldom. You stand side by side, really, and one of you must step forward. My father placed us side by side because he trusted your vision. So what do you see? Drunk as you are, I see before me a man full of passion, vigor, and a love for his people. I see a Jarl. Your burden will get easier to bear. Take your father's seat and make it your own. I will. Good. Now let them know our stick. People of Hemthorpe, of Ulkethorpe, of Snottingham. Today I pledge myself, as my father was, I shall be your Jarl. Hemminger was a hero, not for who he was, but for the people he led. With Tryggvi by my side, with all of you, we will have glory. You've already learned that people prefer shorter speeches to long ones, Willi Jarl. It will take time to wear that title with comfort. My father never swore a formal oath with your clan. There was no need, for you are family. Let it be known, the Hemmingers and Clan Raven are true sworn friends from this day forward. Do you accept? Aye. Well? Be fair, be just, and call upon us often. Our stick. I'm sure I will. Так, ну що, повертаємось до Рандві нарешті. Так, і там, по ідеї, повинна відкритися нова територія. Або ж нам скажуть пертися у інший світ. Але я б не дуже хотів би туди йти. Я би той контент взагалі би пропустив. Для мене він був не дуже цікавий. Так, тут ще може покращення можна зробити, зараз подивимось. Та, в мене 200 ресурсів зібралося. Можемо зробити якісь, можливо, апгрейди. Щось ще побудувати. Наприклад, оце в нас не побудовано, да? Чи що це? Ну так. Да. Майдас хаус. Давайте.
What do you see, Sunan? Літати? Звичайно. Та, хотів. Чому ні? А, отут ще в нас не відкрито, ось тут, дивіться. Отут ще... Що це таке в нас тут? Арморі. А, тут 100 треба якогось ресурсу, якого в мене немає. Так, а тут що? І руна теж 600, бачите? Спеціальний ресурс. У мене його тільки 50. Так, а це що? Отут можна фовел фарм будувати ще. В принципі. Eivor, if you've a moment to spare... Так, ну все, ресурси ми витратили, йдемо до Рандві. Да, я не хотів цей КВ. Чому воно автоматично його почало? Yes, a long stroll through the hills and fields Я не of Mercia. хочу зараз його Oh, робити. so I could thank you. Thank me? For sending my brother to his just reward. In spite of the harm he caused you and everyone around you. I could not keep him in line in this life. But I have no doubt the All Father will put him to good use in the next. A darkness followed your brother. One I'm not sure he understood. But as you say, he is now where he belongs. He is. And as a show of my thanks, I came to offer you a gift. A token of my respect. Thank you. Put it to good use, Wolf-Kissed. And may we meet again soon. On a battlefield if the fates are kind. А, це завершено. Я думав, це якийсь ще квест новий. Ну, добре, що завершено. Так, добре. Ще 2 скілпоінти. Угу. I bring fair tidings, Runry. Hemminger Jarl in Snottinghamshire has passed, but his clan remains allied to us. Sad news, but you made the best of it. I saw my old friend Vili on my visit. He is their Jarl now, and he has pledged to aid us in times of need. Так, це теж закрито. По ідеї, повинна ще якась територія відкритися. I want to see the Alliance map. Тут все закрито, все закрито, все закрито. Ну, тут ще, по ідеї, потім повинно бути, да? Якщо не помиляюсь. А так ми всі території закрили поки що. На даний момент. Як бачите. Тоді давайте підемо трошки по квестам, які тут у нас на місці є. Да? От, наприклад, ось цей. Randvi, are you well? Пов'язаний з Рандві. I'm fine. Only a little tired, but well enough.
Shall we look at the map? Not until you tell me what is wrong. Oh, I think I have. I feel somewhat trapped. In this room, in this settlement, in this life. I cannot help you with your life just now, but I can get you out of this room. What do you say? I don't know. There is much work to be done. Stop. Forget about alliances and responsibility for just a few hours. We could take a ride to Grandbridge or somewhere nearby for a change of pace. That sounds lovely. And too far to consider just now. But thank you, Eivor. Maybe another time. Now, what was it you needed? Ну, кудись вона нас відправляє, не знаю. Йдемо? Take a break. Let us make for Grandbridgeshire and get you out of this musty room. Do you mean now? Right now? Of course. You said you were tired of all this, so why not stretch your legs and fill your lungs? I did ask, didn't I? You're right. Lead the way, Eivor. Follow me. Ну, сюди нам кажуть. Грант-брідж. Ну, давайте. Ну і, скоріш за все, залишаться у нас квести ті, що в іншому світі. І все, і там вже буде фінал. Ну, я думаю, що це завтра. Якщо і станеться, то вже завтра. Фінал мається на увазі. Бо сьогодні навряд чи ми закриємо. Так, чекай, куди я стрибнув? Мені з нею треба на човні, мабуть, доїхати, да? От дідька, я думав, стрибнути можна. Ні, не можна. На човні або на конях. We won't take the long ship today. This trip is for us. Just you and me. May I see your store? Always a pleasure doing business, Eivor. Critical шанс. А де воно в мене є таке? Що я його не бачив. Critical шанс 10. So long. We won't take I hope to see. Да, є. For us, just you and me. Is that a problem? What have you got for me today? Eager to find a new home for these. You should buy that. Yes, great purchase.
Done shopping for the day? I will see you later, friend. Is that a problem? Always a pleasure, Eivor. As long as I get some air and sun, I will be fine. Так, Рандві, поїхали. Too much of my day in the longhouse. We will need to cross the river at some point if we want to enter Grantebridgeshire. If you know a better way, I would love to hear it. Так, а туди на човні можна потрапити? Ну. Так, тут на човні можна потрапити сюди. Swimming? Давайте на I човні. don't know. Are you joking? A boat or a horse would always do, but I'm not opposed to the more traditional method. Please, Eivor. Not a long ship. Right. Let's go. Ти не... Ну а як? Ти хоч на коні, щоб я з тобою їхав? Та ти задовбала. Диви, яка примхлива. A boat or a horse would always do, but I'm not opposed. Please, На корабель, ні, не not a хоч. long ship. Right. Ну окей. Сідай на маунт. Там. A boat or a horse would always do, but I'm not opposed to the more traditional methods. Я щось не розумію, ти пішки туди зібралась іти, чи що? Боже, яка ти душна. А на човні не можна було на човні, чи що? Чат. Хто знає. Що за дичина? Що вона коней любить? It really is lovely here. I have not been this far east of the settlement. Isn't that awful? You think safety awful? To live one's life in so small a pen, and hear stories from you and the scouts without ever venturing further. Gods, do you smell that? The earth and the air. It is good to be out here. For my... Go! Eivor, there. What is that? This is where the Summer Army retreated when Grantebridge was lost. They seem to have resettled the city in full now. Right, right. I know this land so well by its map, but to see it in person brings it to stunning life. A Roman marvel. I will not soon forget this sight. And here we are. Welcome to Grantebridge. We should make our way to the Longhouse. Ah, it's bigger than I imagined. Rustic, woody, beautiful. And everything seems quite new. Under Soma's guidance, the Summer Army built this town up from a small village. They wanted a hub for trade near London, and a launching point for incursions into Wessex. Well, it is impressive. Some interesting architectural ideas here too. Well, it's been quite a while since I've seen your face around here. I know you, I think. One of Soma's loyal men. Magni, is it? Yeah, good memory. Good to see you again. This is Randvi, a dear friend and a sturdy fighter. Well met, Randy. Eivor seems to have a preference for befriending lovely women. You know,
I noticed the same thing. I expected more people about, Magni. Has something happened? Someone rounded up some warriors and took them west. She's hoping to open a new trade route with Ox and the Voda. Only now, in times of trouble, I have discovered I am not the surrogate leader I should hope to be. What sort of trouble? Oh, a pack of surly bandits have encamped nearby. To the east of the water's edge. They attack all merchants who travel here by river or road, and word is spreading quickly. It's keeping traders at bay. That could cripple your town if it carries on too long. It's crippled me already. The bastard stole my horse yesterday morning. So what will We can take care of them, Magni. And if we don't find your horse, we will steal you a new one. Well, that would ease my mind. I have nothing to offer you for this deed, but the bandits surely would. Take from them what you like. Good. Consider the matter handled. Eivor, come. We have a camp to raid. Hey, what are you doing? The bandits are camped on a river, he said, east of the water's edge. You volunteered us for a fight, Randvi. Is that your idea of a pleasant ride through the country? It must be. I surprised even myself. Away from the table for a day and already you're lusting for blood. A feeling you must know well, no? I have always wanted to experience the world as you do, and now I will. Unless you have a more interesting day planned for us? We will help Magni clear these bandits. But do not be rash when we find them. The Raven clan needs your steady hand. Yes, indeed, my lord. I shall follow your order to the letter. If I did not know any better, I would say you're teasing me. Oh, certainly not, Eivor wolf-kissed iron-fisted Drenger. I would never tease one with such commanding authority. There, the bandit camp. All right, stay close and do as I do. Brood and look sternly at the horizon? By all means. Нормальний кріт прийшов, да? 1000. I thought you wanted to do this in secret. You seemed hot for a battle, so here we go. There. That's done. Now to deliver Magni his horse. Huh. Типу все. That was a thrill, Eivor. We are champions of Grand Prix. Do you know of any other towns that need liberating? You don't think we have had enough drama for one day? We should return to the settlement. Or we could have a drink to celebrate our victory. At home. Tekla has all the mead and ale we could want. Eivor, our outing has hardly begun. Find us an alehouse and let us make ourselves at home. Let's return the horse. And if your thirst remains, we'll look around. Go! Þessi Kristfríður. Veil, du eigi skipasmíðir satt. Húsmeitsin vantadi leidir. Magni, we solved your bandit problem. Did you? Well done!
And did you find my sweet mare? Your horse is outside, waiting for you. Thank the gods she is safe. And thank you, Eivor. And your friend Randi, wherever she is. She is here somewhere. Eivor! Over here! Look at this! Oh, someone is thirsty. Are you determined to get drunk? I am determined to get you drunk. Come on. Scared I will outpace you? To be honest, a little. What are you playing Що, at? набухатися зараз захочеш? Дякую, це неймовірно. Атомікює, дякую величезний за подарункову. Дякую. Meet Queen then. Раночку, привіт. I should keep my head clear. A shame, because we aren't leaving until you take me on. Who are you? Треба набухатися з нею. Клас. All right. Let us drink. Beautiful. Ну що, поїхали, що? Неподобство це робити. Him win. От ти, дідько. Та вона виграє зараз. A good shot, Eivor, but... Ну і добре, хай виграє. Алкашка. А, я що, виграв? There, you see? Should not have tried to outdrink me, Randvi. It cannot be done. Strange. I see your lips moving so rapidly, yet all I hear is, thank you, Randvi. So, Виходить, що я are you алкаш. satisfied? My head is ringing like a bell. More than satisfied. Now come, we'll ride this off and take in the air as we head home. After just one more stop. Randvi. It's a sunken tower near a waterfall, close to home. We can stop for a look, and then you are free of me. It's near the highest point of a hill, just south of the settlement. Easy to spot, I'm sure. All right, one last stop then. I know it might not show, Eivor, but I am terribly excited. Oh, it shows. Leaving already? Well, I do hope to see Так, що, її відвезти в інше місце? Return any time. Ну, поїхали на коня, сідаємо, поїхали. For everything. No, thank you. Safe travels. I think you may have punctured poor Magni's heart back there. What can I say? Not the first, and it will not be the last. I name you Randvi, slayer of bandits and breaker of hearts. I will sound it with pride. Sunniva described this tower for me. A desolate yet Там були peaceful стріли. place. I am eager to see it. After a full day of action, finally you wish to calm Що down. ти стріли не I've had можеш my fill of взяти? чи що? adventure. Time for a little Візьми rest. стріли, будь ласка. Та що це таке? Ти не можеш взяти, сидячи на коні, стріли. Та що це таке, дідько? You and Soma. Was there something more to your bond? You spoke of her with a Сідайте. particular shine in your eyes. We grew very close, very quickly. Is that what you mean? Hey, lucky spawned hell rider. No, I mean, did something happen between you two? What sort of question is that? An innocent one. Innocent as a newborn babe. Nothing happened between us. That is my answer.
I find that disappointing. If I were you, Так. I might have tested the waters. Я ж навіть не сперечаюсь, Смайл. As she leads her army to victory Найкраща and гра в світі. prosperity. Так. A rather appealing match. I'm going to pretend your last words were taken by the wind, Randvi. If you must. Look there. That must be the tower. Take the bridge. Брідж. Just as Місточок. beautiful as some of our stories tell. Ну і куди з Imagine how it тобою looked when it was first built, пливсти? hundreds of winters Кажи. ago. Sometimes when looking at the Нагору map, I залізти? imagine little people in their little armies traversing the land. And now, staring at these ruins, I imagine people of old, how they lived, never knowing what would become of their monuments. You have a fertile imagination. I want a view from the top. Shall we? Lead on. Оу, ми будемо разом пливати з тобою. Нічого собі, Ранді. Ти мене цей во? Дивись, бо спокусиш нашого Ейвора. Ти що? Він же ж не втримається. Keep up! Mind where you put your fingers. These stones are old and weathered. You climb well for one who folds maps. You jest, but I have raised the frames of longhouses and hammered the ribs of longships. My hands are calloused from hard work. Так, і куди далі? Сюди? Там щось було. Well, well. На руці щось було. Look at this. Якийсь цей. Якась записка чи що то. A stunning view. It reminds me of my early years in Norway. How I used to climb the hills beyond the wood. You have an adventurous heart. I hardly see it behind the table, but now I've watched you scale a tower in furs, soaking wet. I was rowdy in my youth. Hunting, sailing. I was a wildling of the open air before I became this staunch and stoic woman. Married off in service of peace between two clans. A noble and worthy role, but not one I had ever imagined for myself. You would have made a fine wandering warrior. A Jomsvikinger, free to come and go as she pleased. I think so too. It may be we would have sailed together over the open seas, raiding or traveling. Or faced each other on the field of battle. Without your marriage to Sigurd to secure peace, our clans might still be at war. True. Very true. Thank you for today. Every bit of it has been a dream, and I'm not keen to wake. Then don't. We can stay here as long as you like. Yes. What was that? А ну очі позакривали, руки на стіл. Що це таке? Ото посідали і дивляться. I got away from myself. No need to apologize. Sigurd is your brother, and I have put you in a very difficult position. The heart does not do politics like the head. It may be the meat, it may be the air, but there's no need to apologize. I am sober enough. But the truth of it is, I have felt this way for some time now. I care for you, Eivor. That is comforting to hear. I have long felt the same way, but I banished the thought that this would ever happen. Many times I wished to tell you. Wished to say what was in my heart and what I desired, but duty kept me from it. Say all you like. Today has meant so much. We rode, we fought, we drank, we laughed.
You showed me your world. Not in words, but deeds. Deeds are more direct than words. Ну це було логічно, чат, це було логічно, я не міг інакше. Це логічно. Andrew? Must have returned to the settlement. Так. І тут же ж можна забрати. Це collectible, да, тут? Мабуть, що так, да. Map collection. Добре. Дивимось скіли. Плюс 2 пауера. Ітого 206. Угу. Так, що по квестам? По квестам халера його знає, що по квестам далі. Повертаємось у поселення, мабуть, да? Оце, мабуть, треба. Restless Dreams. Один. Повернутися. Я оце ще не проходив. Треба поспати. Гра каже. I'm just, привіт. Ой, боже. Eivor, if you've a moment to spare... A message has come. Сокеру нам подарували. Прекрасно. Я не буду відповідати на це питання. В мене зараз срака згорить. Ні, я не буду. Ти ж знаєш мою позицію. Тому я не хочу про це говорити. Я вважаю, якщо ти себе українським стрімером вважаєш, по-перше, вважаєш, так? А ти не можеш грати з болотяними субтитрами. Ну, це от моя думка. My love. Randvi, you left so suddenly. There is work to be done. There always is. I see. But do not think for a moment that I have forgotten you and our wonderful day. Nor would I wish you to. Good. Ні, молодці, що збирають, молодці, але досить уже толерувати те, від чого вже можна відмовитись. Ну, це моя думка. Типу, ну камон, алло. Ну що це таке? Ну, це мені не подобається, типу. I have changed my mind.
Shall we? Please, Eivor. Not now. Not with Sigurd there. Ха, запросити її до ліжка. Ну, нормально, нормально так. До ліжечка не бажаєш, Рандві? Бачите, притомилася. Ми там з тобою просто поспілкуємося. Я не буду руки розпускати, просто поспілкуємося, звичайно. Ну, а що ще може робити жінка і чоловік в одному ліжку? Тільки спілкуватися, так, звичайно. If you've a moment to spare... На дуже високі філософські теми, ну, звичайно. Заходити в чат повчати, ну, тебе, скоріш за все, забанять і назвуть тебе, як тобі сказати, буде риторика на кшталт «я збираю на армію, а ти що зробив?» Ну, якось отак. Прикриваються армією. Ну, це мені дуже не подобається. Типу, прикриваючись зборами на Збройні сили, толерувати, ну, це хуйня, от реально. От. Це хуйня. От, ну, от і все. Молодці, що збирають, але ну, це хуйня виходить. Воно не ліпиться одне до одного. Ну, блядь, ну просто крінжа якась. Ну, це моя думка. Все. Так, ідемо сюди. True the Potion. Оце в нас в той світ, да? Ну, там, де боги. Ми зараз туди. Ну, скоріше всього тебе забанять. Ну, мені здається. Ну, це та ж сама, мабуть, реакція, але іншого характеру. Це якщо зайде до мене хтось, скаже: «Ой, ти мене ущемляєш, яка різниця, русський язик». Одразу бан. А там бан за те, що, ну, ти, типу, ніхуя не розумієш. Типу, ну, я англійську не розумію, ну, типу, мені так зручно і йо-майо там, коротше. Повна хуйня. Я не буду називати стрімерів, але я перестав деяких взагалі заходити і повідфоловлювався. По цій причині. Бо там трошки вже, ну, вибачте, наративи піздець просто. Рука обличчя. Неправильну сторону деякі обрали. Просто де все. Так, українською стрімити не завжди зручно. Звичайно. Не завжди це багато глядачів. Звичайно. Ну, я готовий був до цього. Ну, все. Що можу про себе сказати? Brothers will fight one another and kill one another. The home of the gods turns red. Я теж багато чого не розумію, але я намагаюсь, ну, коротше, я чесний в першу чергу перед собою. Ось, глядачі вже самі вирішують, кому що подобається. Але мені заходити і срати, типу, чому ти не граєш, ти ж ніхуя не розумієш, там і таке інше. Ну, це моє діло. Ну, типу. А з іншого боку, коли, вибачте, на вас напала країна, носій цієї мови, до багатьох доходить, що, ну, може вже досить. Може досить уже. Що ви захищаєте? Ну, тут фраза «що ви захищаєте?» Я оце не розумію. Що ви захищаєте? За що ви тримаєтесь? За що ви тримаєтесь? Що ви захищаєте? Ну, типу, говорячи про російськомовних там українців, поняття таке крінжове теж. Whose fertile carcass gave birth to the 9 worlds. I am no string to be plucked or tied. I am the High One, the Lord of Ecstasy, the enemy of the wolf. I am eternal. Але щодо контенту, я вважаю, що треба бути, якщо ти взявся вже за українське, ну роби його вже, блядь, до кінця.
а не там то можна, а там то не можна, а то так воно там буде зручно, але отак, отак, мені отак комфортно. І все. Ну, типу, і що це за хуйня? Я не знаю. Я не кажу, що я пухнастий там. Я теж російською розмовляв багато. Грав в ігри теж російською. Я не кажу, що я пухнастий, але ну, останні 1,5 року я не використовую ні в побуті, ні в іграх, ні в фільмах, ні в чому будь іншому. Ну, типу, це мій вибір. Кому не подобається, йде нахуй просто і все. Я живу в країні, вільній країні поки що. І маю надію, що так і буде далі. Я живу в Україні, і я маю право розмовляти українською мовою і споживати український контент. І пропагувати його іншим. А коли ти вже, вибач мене, живучи в Україні, пропагуєш трошки інакше, то, мабуть, з тобою щось не так, а не зі мною. Ну, і тим паче говорити, як ото деякі ж люблять говорити фразу, розділення народу, хуйо-майо, а ти, блядь, чим займаєшся, сука, розмовляючи російською? Чим ти займаєшся? От чим ти займаєшся? Як не розділенням. Я не можу розділяти народ, будучи українським каналом, який розвиває український твіч, не грає російською, ну, не терпить російською в чаті, чим я, блядь, розділяю народ? От скажіть, будь ласка, от мені до знавців в чаті, чим я своїми діями, що я роблю? Що когось там, блядь, вбивають за це чи що? Я не розумію. Ми всі не пухнасті, так, але головне це усвідомити, я би так сказав. Тому це таке, кожен робить свій вибір. Але я до кінця вірив, наприклад, що деякі стрімери, які я колись дивився, ну, протягом нещодавнього часу, вони візьмуться за голову, да? Ну, типу, трошки помислять правильно. Ну, типу, ну, але виявилось, що правильно для них це неправильно. Ну, тому я не знаю, що тут сказати. Мені прикро, що така ситуація є. Прикро. Так, добре, їдемо далі. Я все цю тему закриваю, бо вона для мене занадто чуттєва, як то кажуть. Так. І що я зробив тільки що? Ну, куди ти стрибнув, а? Боже. Тому, якби, друзі, ви самі обирайте, що вам дивитися, що споживати. Та, є хороші люди, але ну, ти сидиш і думаєш, бляха, ну що на тебе, хто на тебе вплинув, що ти отак от себе ведеш? Ну, типу, рука обличчя, скажеш. Ну та, і в нас виходить, що в нас український твіч, ну візьмемо просто твіч, ну або YouTube ще можете захопити сюди, розділився на 2 табори. Це з такою позицією, як я, наприклад, да, які хочуть український контент, український, без російського, так? Але не ходять, не кажуть: «О, ти не розмовляєш, ти гімно». Ні, мені насрати, якою мовою ви розмовляєте в житті. Хоч китайською, я вам серйозно кажу. Але коли ви заходите до мене на етер, будь ласка, виконуйте правила каналу. Все, більше нічого. Не подобається, проходити нахуй повз. Просто все. І не висирайте мені в чаті свою думку. Все. Все дуже просто. Є друга категорія, які дозволяють російську в чаті, грають російськими сабами, споживають російські ігри,
Але при цьому, типу, намагаються спілкуватися на етерах українською мовою і називають себе українськими стрімерами. І прикриваються зборами на армію, що там ще, статтею 10 Конституції, що там ще, які ще наративи. Мой родной язик і ще всяка хуйня. От вам, будь ласка, два протилежних світа стрімерства у нас існує. От і глядачі вже обирають, до якого світу вони себе відносять, як то кажуть. Все, що можу сказати з цього приводу. Є ще третя категорія, да, забувся про неї. Це які продовжують спілкування російською, але вважають себе українськими стрімерами, блогерами. Ну, розумієте, да? Тому в чаті там відбувається взагалі піздець. Там і росіянці сидять, і українці, і всі каша там. І хто, де, звідки, ти не знаєш взагалі. Це такий трешняк. Ну, це капець просто. Тому, мабуть, три категорії все-таки. I would bring them here to hold the great hall itself. This invasion is too large to spread ourselves around. All this prattle solves nothing. Battle or death. Тому я не знаю, друзі. Це моя думка. Якщо вам вона не подобається, там як кніпочка відфоловитись і все. Типу, не треба мені тут розказувати, що я там неправильно кудись там мене понесло. Я давно вже визначився, хто я і що я. І про що я. Together we'll cripple the enemy before they grow too bold. Rouse every warrior who can hold axe or hammer. Тому кому подобається такий напрямок, дивиться такі канали, кому подобається інший напрямок. Ну що поробиш? Мабуть, Росія з голови ще не у всіх вивітрилась, як то кажуть. Та, що тут скажеш? Для багатьох, на жаль, українців, бо в них паспорт український, да? Слухати, вибачте, Лепса – це нормально. Ну, там якоїсь там Тіматі, там ще якусь хуйню. Це нормально, це ж просто музика. А те, що в них там за спиною, що вони роблять там на Росії, нікого не хвилює, це просто музика. Звичайно, музика вне політики, фільми вне політики, література вне політики. Продовжуйте, шановні, продовжуйте. Цей список отакий здоровецький, все вне політики. Але я вам скажу так, все якраз в політичному полі. Абсолютно все. Література, кіно, музика, все абсолютно має політичну складову. Хто б що не казав. Тому давайте не будемо на цю тему. Вона всюди. Тому не треба розказувати, що щось там вне політики, бо я там слухаю, бо це класна музика, наприклад, да? Ну, а то, що чувак хуйню робить там, поза тим, як не стоїть за мікрофоном, ну то таке вже. То вже не то вже зовсім інше. То різні речі. Тому й так виходить. Хрінь. Отут територія красива, але мені воно не сподобалось. Я от проходив тоді перший раз на релізі. Мене ця територія якось здушила. Спочатку ти такий вау, прикольно, а потім щось якось почало душити. Не знаю чому. Це ж твоє право, ніхто ж тебе не засудить там цей. Ну, друзі, ви ж обирайте собі самі. Я ж не нав'язую вам свою думку. Ви собі, що хочете, те й споживаєте. Але, ну, треба розуміти, я просто намагаюсь правильне насіння вам в голову внести, якщо так можна виразитись. Ну, що типу, що вже потрібно забувати, ну, відмовлятися.
не толерувати, не бляха, не знаходити причини. Ну, типу, викорінювати, нахуя вам це треба? Нахуя вам та Росія? От скажіть, будь ласка. У нас багато виконавців, багато авторів, багато режисерів файних. Справимось самі. Самі впораємось, Боже. Стрімерів чудових до хрена. Насправді. Хто хоче, той завжди знайде. Дякую, це неймовірно. Насправді. Смайлику. А що це таке? Не поняв. Це що таке? Поділитися тим, що я тобі подарував підписку на 6 місяців? От іменно. Взяв мене, спалив той твіч. То був не я, то неправда. Чат, то був не я. То якийсь дядько подарував смайлику півроку. То не я. Ну, коротше, отака штука, друзі. Тому це ж таке, знаєте, типу. Прийшло розуміння, не прийшло розуміння. На рахунок Конституції України статті 10 я вам розжовував якось на етері. Ну, я повторюватись вже не буду. Я вже розжовував вам статтю з юридичної точки зору. Просто по слову ми розбирали. Але ж деякі читають, не знаю, крізь пальці, чи як, я не знаю, як вони там читають. Ось. Коротше, треба відкрити ворота. Що я роблю? Поїхали до воріт. З каналу читанок? Можливо. Ось, тому таке. Багатьом не подобається мої думки. Ну це ваше право. Хтось назве радикальними. Це ж ваше право. Close door. А от бачите, по онлайну одразу видно, хто що, як, куди. Так, це ми закриваємо вороття. От бачите, цю тему заводиш, одразу онлайн, до побачення. Ну що тут зробиш? Що тут зробиш? Стрімер з думками проукраїнськими, мабуть, не дуже вартісний. Да? Ну, що поробиш? Будемо сидіти з чатом 10 людей. Ну, нічого страшного. А про погоду? Ні, не будемо про погоду. Ми просто вже зупиняємо цю тему. Shall I extract some teeth to get him talking? Or pluck out an eye? You were told to guard this. Але найкрінжовіше це прикриватися зборами на Збройні Сили і таке інше. Це взагалі крінжа. А ще мені подобається дуже в лапках. А біжи, скажи на 0 військовим, щоб вони не розмовляли російською. До чого це взагалі? Ти стрімер, ти пропагуєш, сидиш. А це різні речі, давайте вже розділяти. А от якраз військовим не на часі. Військові, ті, хто вже давно попереходили, можете не хвилюватися на цю тему. Просто ця риторика, вона по-кончному навіть звучить. Ну, типу, до чого ти в чаті до військового? У мене питання просто. Ти
чувак, який сидиш там в тилу, до чого ти до військових? Чому ти кажеш мені, наприклад, і ти сказати військовому не розмовляй російською? Ой, Боже, це такий крінж, я не знаю. Do you come from Jotunheim? I do. Or I did. That is to say, I passed through. But I am not of that place, which pleases me well, Просто for I це hated it. жахливо. Had you any dealings there? As a builder, Прикривання військовими – це жахливо. but they took a dislike to my methods, which are, shall I say, magical in nature. Avi, when someone gifts you a horse, you ride it. I put a bridle on this one. Is that right, Builder? Are you a gift horse or a secret curse? Neither, Iwan. I am only a tool. One with hopes to be well used. This portal has been a source of misery for some time. I want it sealed. With respect, this is not the only way the Jötnar can enter Asgard. May I propose a more encompassing solution? Отак от. Бачиш, твоє питання, I'm Just, відвалило як мінімум 10 плюс людей з чату. Продовжуйте топити мій канал. Дякую. If you doubt me, I could offer a demonstration. Незручними питаннями і таке інше. Особливо мовного характеру. І ще улюблене зараз питання у багатьох. Що ти думаєш про мобілізацію? Оце от теж таке питання. Ото. А що ти думаєш про мобілізацію, який задає таке питання? Що ти думаєш, а? Я думаю, що якщо ми всі підемо, то ми всі підемо. А тут уже обирати ніхто нічого не буде. Хворий, не хворий, без ноги чи без руки. Тут уже всі підуть. Тому, типу, в мене така відповідь. Loki, halt. I will go to the well. You must find this builder. А що з тим робити, I'm Just? А що ти з тим зробиш зі стрімерами? Це глядачі. Глядачі хай не дивляться. Це, ну, типу, хто може це виправити, окрім глядачів? Ну, якщо глядачі покажуть, наприклад, онлайном, да, там, що їм це не подобається, ну, стрімер, можливо, почне щось рухатись в інший напрямок. А так, ну, типу, ти ніяк не вплинеш. Це отам всередині, під кришкою. Там, да. Тут ще треба не забувати на зовнішній вплив, хто в твоєму оточенні і таке інше. Це теж не в останню чергу. Угу. Так. А що воно там? Якийсь квест висить чи що? Не бачу який. Так і не пофіксили цю багулинку, да? Так, 1300 метрів. Дивіться, ну красива локація, дуже красива. Ну, типу, дивіться, дерево таке. Такий палац, все так круто. Але, бляха, воно там через годину бігання по цій території не зовсім зручній. Так скурвить, я вам кажу. Вона отака. Наче невелика, але
переміщення по цій території таке собі. Так, а з того боку можна стрибнути туди? Чи ні? Тут є кудись впасти? Ондо, наче є щось. Куди ти, боже? Ондо ж було, боже, воно трошки далі, да? Чи ні? То стрибок, ага. Ой, забий, боже, I'm just. Зараз поприбігають якраз оті, що... Какая разниця? Мені ще їх не вистачало. А що тут, не можна ніяк стрибнути вниз, так, щоб не розбитися? Добре, давайте тут, а там побіжимо вниз. Бо я не бачу, куди ще можна стрибнути. Там наче теж вода була, але... Так, а тут в мене є якийсь маунт? Я не пам'ятаю. О, та, тут дивіться який. Красивий. Бачили, да? Бачили? Тож би і воно. Боже, ця локація мене так курвала, коли я проходив ото перший раз. Своїми оцими скелями і... Боже, це жах просто. Що оця краса, вона одразу нівелюється, ну типу... Так, тут доволі ланцюжок великий квестів тут, в цій території. І це нам доведеться її робити, бо... Ну, ці квести доведеться робити, бо фіналу ми не побачимо, походу. От тут би точку ще відкрити, було б непогано. Дерево таке прикольне. My thoughts are clouded with shadows of doom. Even this peaceful valley seems to hold hidden dangers. Дякую, чао.
Ведмідь? Вибач мене, ведмідь. А, це вовк. Чекаю. Боже, такий здоровий, я думав, як ведмідь. Здоровий. Здоровецький такий. Так, це нам сюди. О. Угу. Тут, якщо не помиляюсь, тут про якогось цього коваля, да? Квестовий ланцюжок. Хто проходив, хто пам'ятає? Якщо не помиляюсь, тут щось типу про це. Оце да, ще ці стоуни збирати можна тут. Я не пам'ятаю, для чого вони. Щось там покращувати можна. Якась ще система переміщення, чи що якась має бути. Я все позабував. І що, я тут уже не вилізу, типу, звідси, чи що? Не може бути. А, он да, якась штука є. Ага, поняв. The sunstone has been moved. The light's path is shifted. Так. Це не воно? Воно. А оце теж не воно. Добре. These caves run deep. Nidhogg and his serpents have been busy. Так, можна за скринькою злазити. Ще якийсь лист був. Harvey, Loki said you'd be here. He told me of the Builder's request, an offer that gives me great worry. Why was this passage blocked? Has someone been here recently? Do you hear me, Harvey? This Builder is a stranger to us. We know not what he intends. I am the king of Asgard, Tyr. Do not question my desire to protect her. Calm, old friend. What's needling you? I have known you, Tyr, longer than any in Asgard. And I trust you as a brother, but my present worries I cannot share. I understand. The burden of kingship must often be shouldered alone. I will need your strength in the coming days, to anchor me, to challenge me, to pull me back from the abyss should I teeter. And I will, as long as breath fills me. So I must caution you. Step with care in this place. What happens here may ripple through the fabric of the Nine Worlds.
Так я ж кажу, це не кожному подобається таке. Тому Рагнарьок там ще гірше. DLC Рагнарьок. Там взагалі крінжа. Не знаю, кому воно сподобалось взагалі. Тому я не дуже хотів цей контент проходити. Але, на жаль, він сюжетний. Ну, типу, без нього ти далі не будеш рухатися. Тому доведеться проходити. Тут загадку треба розгадати. Тільки я зараз будемо вгадувати. Вгадувати, куди його. Там ще ці штуки, якщо не помиляюсь, якось рухатись повинні. Давайте пробувати. Куди що воно рухається? А, тут, бачите, тут ти не дістанеш туди. На жаль. Хоча отут можна отак. Може ото туди вгору тепер спробувати. А, ця штука якраз рухається тепер, да. Ця штука рухається. Ага. Поняли, да? Прикол. Ну так, воно відбиває, бачите, кудись взагалі. Не туди, куди треба. Неправильно ми розставили. Яка справа? Зліва. Ти про що? У мене справа так само, як зліва. Мабуть, отака відповідь тобі підійде. Так, а якщо ми спробуємо не таким чином? А якщо я оце візьму ось сюди навпаки, да? Так, воно б'є туди. То його можна рухати ще буде, да? У нас українська в чаті. Ти, типу, знущаєшся чи як? Це 74 для тебе. З твоїми дурними питаннями. Ще щось скажеш? Чи це все, на що ти спроможний? З аккаунтом, якому 4 дні. Все? Ти виговорився? Що ні? Так? Ну, прощавай тоді.
На що він розраховував, я не знаю. Ну, я розумію, про що ти. Я все розумію. Так, чекай, а якщо я... Ой, бляха, так, секунда, а якщо я... Тут вверху нічого немає. Отак, якщо зробити. То що, воно теж нікуди не посунеться. Мабуть. Це ж треба, щоб воно відбивало. Бляха. Нам оця штука і оця штука, треба, щоб воно в нього відбивало. Розумієте, про що? Прикол тут в чому? Може це треба аж сюди десь його? Отако? О! І отак, щоб воно відбивало отут. Зараз спробую. І що? О, бачите, трошки і воно може туди, в принципі, попасти. Дивіться, бачите? Давайте напроти я поставлю. Ну так а що? Ну, типу, це ж зрозуміло, що це... Потролити зайшов, бляха. Що, невже ви перший день на твічі? Він думає, що це смішно. Так, ну тут то зрозуміло, але мені ще ж треба з цього боку зробити, правильно? Ага, правильно. Тому тут треба інакше зробити якось, не так. Треба, щоб воно одночасно захопило дві оті штуки. Погратися треба. Вова, привіт. Або просто подивитися в Ютубі, як воно робиться, де все, і не паритися. Це ще один варіант, щоб не витрачати купу часу. Ось, бачите? Можна таким навіть чином. Обійшовши оту штуку. Але нам ще ж треба, щоб ще й в другу воно відбивалося. Тому ти прикол. Ну, воно так ні до чого не приведе, бачите? Так не можна. Поки в мене макітра не варить в цьому напрямку. You've done this before, Howie.
Once or twice. Ah. Has found its mark. The stone is lit. Ну ви поняли, да? Я забувся, що ота хрінь, оця хрінь, ще від неї можна... Бачите, одразу промені скільки з'явилося? Променів скільки з'явилося, бачите, багато? Я ж про що кажу? Багато променів з'явилося. І тепер мені треба їх перенаправити правильно. От тому то й прикол. Так, а ви думали? Ох ти ж дідько. То це все спрощує трошки. Трошки спрощує задачу, мабуть. Я за 2 рухи зробив завдання. За 2 рухи. Просто навів туди, перед цим там порухав. Ну, можна сказати, да. Що, все? Я типу відкрив? І що, мені треба стрибнути тепер? Куди? Мені нагору, типу, залізти? Стрибнути в колодязь туди вниз? Да, вниз, походу, туди. В дірку ту. От туди, отому вниз. Ось сюди, да? Так? Так, і... Ага. Воно. Оце? Тобі щось залізло? Куди залізло? Мені нікуди нічого не залазило, ти про що? Опа! Тут чорний вовк. І що, мені його треба гепнути? О, да, це ж це, бляха. Зараз тут буде таке робити. Та маленький песик. Мацюпунька. Так. Careless little pup. You shouldn't be here. Where are you? Я казав, Так, седе. Припиняється збочення в чаті. Harvey, stop! Out of my way, Tyr! I'll suffer no wolves in Asgard. This is a sacred place. Killing here is forbidden. You know this, Harvey. Has your mind fled you? You act as though possessed by the spirit of another. My mind is my own, Tyr. But you pose a curious thought. Could one mind usurp another's? The hooga of one in the body of someone else. Are you drunk on these waters? Take your flask, forget the wolf, and let us be gone, before the Nornir weave us a pair of shackles. Take this beast. I want it caged. I would have every wolf and dog in Asgard caged if I could. To ease your troubled mind, I will do as you ask. We need you focused for the coming war. Thank you, Courage Bringer, for your steady. Так а що випадати? Це ми потрапили в цей Асгард, чи як він там називається. Ми дивимося, що там відбувалося серед богів. Типу як паралельно основному сюжету повинно було би відбуватися, але я всі території позакривав, тільки потім в кінці пішов сюди. А ось. Тому сюди можна було раніше потрапити, коли ми тільки 90 рівень отримали сили. А у нас вже 208, вибачте. Так. Так, вийти з печери. Ага. Будьте люб'язні, підкажіть, де вихід з печери вашої.
А куди тут можна вийти? Будьте люб'язні. Покажіть мені вихід, будь ласка. Що, мені в воду лізти, чи мені знову туди нагору? Мабуть, що знову нагору, так? Чи як? Не знаю. Я не знаю. Та? Мені нічого ніде не залізло. То там з люрку виходить. Так. Все це ми випливли назовні з печери. Loki. Локі. Поговорити з Локі. You entered the well, did you not? And you found what you were looking for? I have a skin of sacred water, yes. Is the builder preparing his demonstration? How did the well look? Peaceful? Calm? Quiet? What are you driving at, Loki? Driving at? I'm only curious. The well is a wondrous place. I wish I could see it for myself. There was a wolf cub with us, trespassing on sacred ground. But Tyr took care of it. Took care of it? Is he dead? It should never have been born into this world. What have you done? What have you done? Tyr convinced me to spare it, against my better instincts. Ah, yes. To be sure, intellect should overrule instinct. Tyr knows this well. Now tell me plainly, where is the builder? In a meadow not far from here. Your raven may find the way. Пане Дей, як ви нас знайшли? Розкажіть трошки про себе. Як ся маєте? Зайти поговорити з білдером. Будівником, чи хто він там? Будівник. Так. Оце що? Побіг. Тут територія невелика, але тут біганини буде ще ого-го. Тут нам, якщо я не помиляюсь, треба відновити оцю... Оцево. Треба, щоб воно було побудовано. Чи може в іншому місці, я не пам'ятаю. As promised. Дей, напишіть, будь ласка, ще-небудь чат, бо я буду вас розцінювати як бота. І забаню. No rune will protect you from my wrath. Даю вам хвилину. A perfect mix.
Wait, what are you doing? Harnessing Hooker magic to bind my spirit to these enchantments. It amplifies the strength. Hooker magic? You learned this from the Jötnar? They practice a form of Hooker magic, but this is my own technique, and it's just about done. Could you lend a hand and bring me a few jars of paint? As many as you can. Брехня? Ну, Данило. Ти вже такий, знаєш, як ото. Як свій бот. Тому ми тебе не чіпаємо. А так. А всі інші, вони ж. Ми ж не знаємо їх. Дякую. Be careful with that jar. It's fragile. Easy. Remember, just place it. Don't break it. Який він колір сказав? Що? Куди? Що? Як? А що мені треба зробити? Кинути? Джарс. Do take care. We can replace the paint, but the time to prepare it is lost. Наче все правильно. О боже, що воно розбилося? Якого біса воно порозбивалося? Well done. You've smashed all my Well jars. done? Now take a Тобто break. я зробив так, як потрібно? Що? А, ну окей, як скажеш. There. Will that do? It will indeed. Hold, hold, and there it is, a thing of beauty. The runes you painted conjured the shield. They did. And if all goes well, it will protect your allies and roast your enemies. Show me. With pleasure. Draw some invaders out from the woods and into the shield. Alive, of course. They must be alive. The barrier will not harm me as I cross? You have my word, Javi. Патрол, що? Кліринг. Треба зачистити. Go, my eyes. Dane, the lifeless one. Why has this noble stag wandered so far from the tree Yggdrasil? Over here, you stinking shits! Skulking about like cowards. Am I so fearsome that you hide like mice in a farmer's field? Dane, the lifeless one. Why has this... Патрулі треба гепнути, поняла? The lifeless one. Why has this noble stag wandered so far from the tree Yggdrasil? The sight of this majestic creature. Вон ще йдуть. Ігники. Так, і що? І ще остання точка? Ні, ще дві точки. Zunin, guide me. Ой-ой-ой, хто там? Хто там? Що там? Ви хто? Ще один патруль? Як скажете? Dane, the light.
Dane, the lifeless one. Why has this noble stag wandered so far from the tree Yggdrasil? The sight of this majestic creature gives my own heart wings. I will follow in the same spirit. Best stay on my toes. Have a look, Sunan. Так, і там ще одне, да? No escape! I will gut you! You suffer for that! Ой, щось я не вдупляю. Воно з'являється постійно. Давайте сюди тоді. Отако сюди. Ніби одне і те ж саме повторюється. Так, і виходить, що ще одна точка. Чую собі вовки, да? What do you see? Привіт. Це довгий фінал, так. Тому що в Асгард я тільки потрапив. Всі території позакривали, окрім Асгарду. Best not to draw attention here. Я маю надію, що я правильно прийшов.
Ну, чекай. А, ось зверху. Ось вони сидять зверху. Значить, правильно. Be my eyes, Sunan. Геймпад у DualSense. Питання, навіщо це мені? Треба, я не знаю. Ні, може комусь в чаті треба, а не знаю, навіщось. Oh my. Так, треба йти обідати. Ніхто щось мені не нагадує, що обід взагалі-то стрімер повинен поїсти. Ясно. Так файно граю, що всі забули про обід, да? Буває. Нагодував всіх крінжою, нагодував всіх інформацією непотрібною. Ось і всі вже, як то кажуть, не потребують обіду. Aid me. Be my eyes. Так, а де сама точка? Чекай. Це, а що там зверху? Я щось не поняв. Привіт, Зіко. Та, це а що там на горі? Ти що, я в шоці. Я просто у шоці. Ні, ну мені цікаво туди залізти, відкрити точку. Ми її відкриємо, мабуть. А може ні. Має харчуватись духовними матеріями. Ясно. Ваша доброта не має меж. Так. Все, відкриваємо зараз точку і йдемо на обід. О, диви, я ще й доповз. Нічого собі. Це якась Норвегія, да? Мені здається, що це Норвегія. Угу.
100%. Водичка. Так, а де я ще патрулі не подивився? Я щось не розумію. Наче ж все подивилися, ні? Де воно ще хоче, щоб я подивився? Може отут ще десь є? Хтось. Дуже високо. Let's see you, old friend. They will attack on sight here. Cast about this land, my friend. Так, де ще один патруль може бути? Я не знаю, чат. Куди мені бігти далі? Гра мені ні халери не показує. Давайте вийдемо з цієї зони, може воно покаже. Казало. I need your eyes, my friend. Може вже повернутися до того треба вже. Хоча воно пише, що треба зачистку ще робити.
Ланочка, привіт. Не знаю, давайте повернемось. Може оце ще один патруль. А ні, це не той патруль. Get their attention and draw them hither. Ну де я ще не зачистив? Ну дідько. Може який душний квест. Ось тут ще патруль ходить, але він не підсвічується вже ні. Коротше, йдемо їсти. Все, йдемо обідати.